От у вас, наприклад, десь там, можливо, вже завантажили папочку, да? Мається на увазі з новим Figma макетом. Ну, тобто у мене він вже також відкритий. І тепер тут, в VS Code, дивіться, я казав минулого разу, і позаминулого разу, що дії, які ви робите в VS Code з папками і файлами, вони так само відбуваються з... Так, де моя трансляція? Трансляція ось тут. Так. Угу. Ті дії можна робити тут. Дивіться, що ми робимо? Правою кнопочкою Copy, ну там або Ctrl-C, да? Потім клацнули тут, клікнули. Тобто вона виділена, якщо щось тут виділено, то дії, які ви зробите зараз, вони відтворюються всередині цих папок. Ви її виділили, скопіювали, і щоб вставити в оцю основну Frontend Morning, да? Тобто, яка б назва у вас не була, клікаємо тут, по цьому простору. І тут можна або Ctrl-V, або Paste. Так? Дивіться, з'явилася QR2 копія. По-перше, ми її перейменовуємо, rename. Це у нас буде вже що? Так, 3. До речі, якщо ви не чуєте шум вентилятора ноутбука, можливо, ви навіть або слабо чуєте, ну, коротше, я налаштував так, по порадам, по інструкціям, так, що нібито і от клікання мишкою моєю, і по клавіатурі, яке раніше було дуже добре чути, на жаль, тепер ви або майже не чуєте, або зовсім не чуєте. Цікаво. Так, от зараз я буду писати NFT, навіть мовчу. Чи чути те, що я клікаю по клавіатурі? Напишіть, будь ласка, хто-небудь. Випив каву, чай. Ну вам добре, Гіна, то ви за мене і за себе, да? От. Я нібито прокинувся, як минулі рази, за 20 хвилин, але хто зрозумів, що зарядний пристрій не підключив, то потім не зрозумів, чому відлуння пішло. Ну таке. Перейменували цю папочку. Нічого не чутно. Супер. Тобто чутно лише, ну, фактично чистий мій голос, да, я так розумію. Це прям подяка велика, якщо, я не пам'ятаю, хто саме порадив. Ну, мишка, да, можливо, мишка просто прям поруч біля мікрофона. Тут важливіше, щоб було оці гупання такі, низький звук не був чутний від клавіатури. Бум-бум-бум-бум-бум. Мишка то не так часто клікає і не так голосно. Порада, я зараз не згадаю зранку полусонний, хто саме порадив, але дяка велика за пораду, за нагадування. Супер, да, чути. За нагадування, що в OBS є внутрішні фільтри, які можуть шум цей закрити, тому що я попередні записи вже не один сам слухав, ну, вмикав перевірити там, і такий, да, дуже шум великий. Що робимо тут? В темпі ми, відповідно, забираємо з контролем, наприклад, виділяємо ці два файли, видаляємо їх. Це попередні файли. Так, далі. Images видаляємо з контролем. З контролем Ну, чому він не хоче? Ладно, по одному. Виділили. Так, в JS у нас нехай собі живе, тобто папка Images пуста. Фонд пуста, в CSS ми видаляємо ось це. Так, а чому? З контролем. Ні, все добре, виділяється. То я руку з кнопки Del не забрав, тому одразу з'являлося повідомлення. Так, SCSS залишили. Індекси HTML залишили. І тепер, дивіться, не пам'ятаю, чи показував чи ні, коли ми один раз клікаємо на індекс на якийсь файл, він відкривається тимчасово. Що означає тимчасово? Наступний, коли ми файл клікаємо, він його замінює. Якщо ви хочете відкрити на постійно, ви потім або тут двічі клікаєте, або коли відкрили, от зараз, бачите, курсивчик. Тут вже нормальніший, тут курсивчик. Або подвійним кліком його відкриваєте, або
потім подвійний клік ще робите тут на вкладочці. Ось такі дії, щоб у вас файли були постійно відкриті. Так, і тут ми що робимо? Тут ми беремо і видаляємо те, що нам не знадобиться. У нас, звісно, схожий цей проєкт, там оцей карт-компонент, він також, в принципі, може існувати, карт-пікчер, точніше, може існувати, і карт-контент. Давайте подивимось. У нас QR-код був, зараз на новий макет на цей подивимось. Так. В принципі, так само йде перша картинка, а потім контент. Так? Контент, причому тут фактично може бути контент заголовок білий, оцей текст. І ось ця інформація. Або, ні, контент буде ось це. Контент. Це буде якась там інфо, а це буде автор. Інфо, або просто автор. Тобто у нас буде одна частинка, друга частинка, в неї дві, третя ось ця в неї дві, і четверта також тут декілька складових. Да. Тоді ми, зважаючи на це, ми можемо не видаляти цю структуру. Ми залишимо ось тут div class card picture, це буде картинка. Оцей тег можна тепер вже видалити, тобто ми не будемо використовувати, ну, в всякому разі, на цьому рівні TKMG, буде div з фоновою картинкою. Маю на увазі цю картинку ми додамо фоном до Card Picture. Тому ми цей елемент можемо не видаляти. І ось це контент. В ньому дійсно також є заголовок і в ньому є абзац. Тобто ми ці з минулого заняття, ті, що були як інформаційні речі, видаляємо, залишаємо це і можемо одразу замінити текст. Тобто тут виділили цю частину і замінили. Це те, що я зараз роблю, це, скажімо так, певна оптимізація ваших дій. Ми використовуємо те, що вже написано, повторно. Тобто все, що може бути використано повторно, будь-який код, який можна використати повторно, необхідно використовувати повторно. Так, ці дві частинки ми додали. SCSS, дивимось. Без CSS. Шрифти ми перевіримо по StyleGuide. Зараз, коли я завантажу, здається, там шрифт той самий, тільки інші font weight. Ось тут буде інший перелік, трошки зміниться. Ці налаштування базові ми, в принципі, не змінюємо. Далі йде бокс, це основна наша, це фон великий наш, це наш макет безпосередньо. Ми його, ну там з пейдінгами спорне питання, тому що нам вже знадобиться, ми будемо робити флекс, відповідно флекс і в глобальному сенсі, не тільки розташування елементів. Ми почнемо, в принципі, з флекса, як з інструмента, який дозволить розташувати нашу картку в центрі сторінки, незалежно від розміру. Тому я можу тут, ну, у всякому разі, закоментувати Ctrl/. Похила риска. Ctrl похила риска, у мене Ctrl/ на клавіатурі з правого боку від пропуска. Безпосередньо одна над однією ці кнопки. Похила риска в правий бік. Той слеш. Так. Font size також під питанням. Ну, ці речі під питанням, тобто це те, що може змінитися. Пейдінг нам не потрібен. Шрифт, здається, там outfit теж. Не коментую. Якщо б не був впевнений, я б закоментував би. І далі дивіться. Розміри, пейдінги, фоновий колір, тінь, border radius – це те, що може змінитися. Тому я беру ось це все, закоментовую зараз, щоб потім, ну, подивитися і переналаштувати. Ці властивості знаються, тільки з іншими цифрами, напевно, будуть. Далі, картинка. Також у неї там певні інші розміри. Ну, нехай поки що тоді це буде все ж таки. Хоча картку я деактивував. Ну, ладно, все ж таки будемо все деактивовувати. Відключаємо це все, потім, коли дійдемо, будемо переналаштовувати. Ми зараз трошки, скажімо так, попередній проєкт, ми його не то щоб обнулюємо, а приводимо
максимально на стартову ситуацію з тим, як у нас повинна відбуватися робота над новим макетом. Background size, я думаю, точно нам не знадобиться. Ну це ж альтернатива, власне, до кавера була. І частіше використовую саме кавер. Насправді, просто минулого разу показав вам, що можна розміри міняти одразу. Так, колір. Ці всі речі коментуємо. Так, тег AMG це був як показ альтернативного варіанта додавання картинки, тому я це видаляю. Далі Text Align Center. Не факт, що він знадобиться. Взагалі не знадобиться. Да, можна його видалити, тому що там у нас контент був відцентрований, тут ні. H1 буде мати інше відповідне налаштування. Тег P також буде мати інші налаштування. Ось, тобто фактично залишилась загальна частина з якимось там сіреньким цим фоном, який насправді ми також будемо міняти. Ну, тобто, зараз можна зробити що? Зараз можна з index.html перейти туди і запустити Go Live, і побачити, що у нас фактично є лише ось така ситуація. Так, фончик це я не зовсім розумію. Фон. Так. Wrapper. А бокс, точніше, не wrapper. Бокс. Карт. Так, бокс карт. А чому? Ну да, не працюють же стилі, тому що це я за класичною звичкою, що CSS. Ми ж не скомпілювали файл, тобто, відповідно, його ще не існує. Для того, щоб побачити хоча б сіренький фончик, да, або підключений шрифт Outfit, нам необхідно запустити. Так, знов у мене тут воно WatchSAS ховається. Так, запускаємо WatchSAS. Спрацьовується частина. Файли з'явилися і відповідно... ось воно. Тобто ми бачимо. Ось такий, як це кажуть, сухий залишок, да, повинен бути. Тобто у вас станом на зараз, якщо у вас ширина вікна браузера, якщо у вас екран достатній для того, щоб мати ширину вікна браузера там десь хоча б на 1500, це десь буде ось такого. У вас буде по боках білий простір, такий сіро-блакитний фон, і шрифти ось такі чіткі рівні, тому що Outfit все ж таки тут працює. От, відповідно, ось така у нас ситуація. Це наші початкові речі. Так, макет у мене є. Мені потрібно, відповідно, взяти зображення і Style White. Зараз, хвилинку, я на іншому екрані це зроблю. Перепрошую за паузу. Так, це я скопіював. Тепер Images. Папочку. Також, точніше, не скопіював, а завантажив. Show in folder. Так, що воно мені дасть? Ось так от закинути. Так, мені потрібно взяти темп. І зробити ось так. Да. Коли файли вже розархівовані, дозволяє VS Code перетягуванням. Так, а що images, що не завантажується, чи якийсь це збій. Зараз хвилинку. Так, що архів. Да, єдине, що тут не вийде. Спочатку я закину це на десктоп. Стоп, у мене ж воно. Що я роблю? На що я завантажую, якщо воно у мене є на десктопі? Я ж це ж вчора завантажував з десктопа, власне кажучи, да, ось вони. З десктопа. Ну, я ж кажу, не прокинувся ще. Так, робимо ось так. І сюди. Ну, зато ви побачите ще варіанти переміщення файлів. Тобто в папочку Images, от саме стрілочку наводимо і опа, вуаля, вони всі є. Favicon вже працює, це SVG-шки, це окремий тип графіки, тому ви там не бачите картинки, про це ще будемо говорити. Все готово, в сенсі всі матеріали є. Дивимось на Style White.
StyleLight. З розміром нічого не змінилося, десктопна версія 1440. Кольори ми так само будемо брати, тут ігноруємо, будемо брати там. Хоча, коли ми почнемо використовувати змінні в SCSS, напевно, ми звідси будемо одразу брати, а потім вже дивитися, використовувати які саме. Ну, це буде окремо. Font size 18, як я казав, змінився. Шрифт Outfit той самий, тобто підключення треба замінити, а є інші розміри. 300, 400, 600. Нагадую, що 400 – це font weight regular, так само значення, тобто або 400, або regular. Regular, він заміняється словом, він такий як основний просто, тому показується, що це основа, а там щось менше – це більш тонкий шрифт, а щось більше – це більш товстенький. Тому у нас в SCSS ось тут є regular. Тобто дивіться, що треба зробити. Перед regular ми пишемо 300, потім вставляємо кому, і після regular замість 700 вставляємо 600. Тобто ось так ми отримуємо що? Так ми отримаємо новий перелік, новий список. Так, цю папочку вже можна закрити. Новий список. Так, це теж я можу закрити, а трансляцію можу бачити. Да, все добре. Навіть нема сигналу, що погане з'єднання. Ага, не побачив коментар про чисту водичку. Да, насправді, в принципі, водичка корисна. Я скільки, 3 роки, 3-й рік, чи 4-й, 3-й, не пам'ятаю, влітку намагаюсь, ну, такий, в теплий сезон, більш-менш навесні, пізньої весни і ранньої осені ще намагаюсь на ровері кататися так немало. І минулі роки якраз ровер плюс вода постійно, да, пити, ну там без фанатізму, але регулярно нагадую собі, допомагало мені, в принципі, після зимнього набору ваги скидати. Ну, тобто, я великий дядько, я 192 см зріст і, відповідно, вага певна. От, то я десь, ну, 5-7% ваги за допомогою регулярного катання, хоча сам ровер не є причиною того, що скидається вага, а от під ровер вживання води регулярне, то і як настрій, да, просто навіть коли ти не на ровері вже ти звик, то ти постійно потрошки п'єш водичку, от якраз водичка, вона дозволяла непогано скидати вагу. В цьому році не так. Катаю набагато менше і не так дисципліновано п'ю воду. Тому окей, що сьогодні хоча б зранку вода, да? Сам себе не цей. Так, да. Поїхали. Підготовча інформація зайняла 30 хвилин, да? Ну, трошки, ну, немає значення, трошки менше, там я стартував пізніше. Ми підготували проєкт для того, щоб працювати, почати. В StyleGlide, що там ще я не взяв, шрифт, да, 18-й шрифт, я сказав, але не зробив. Де ми цей шрифт 18-й пишемо? Дивіться, ось тут закоментований рядочок, ми його тепер розкоментовуємо і міняємо на 18-й. Відповідно, зважаючи на те, що font weight є 400-й, ми беремо його як відправну точку. Тобто там, де буде 300, ми зменшимо на 300, там, де буде 500, ми зменшимо на 500. Не аналізуємо зараз маленький макетик, не аналізуємо, скільки там тих елементів, які буде частіше використовуватися. Хоча, можливо, і варто. Ой, зараз. Перепрошую. Да, треба намагатися встигати вимикати мікрофон. Хоча я налаштував там ще якийсь компресор, який повинен від супергучних звуків застрахувати. Тобто він повинен їх погашати. Сподіваюсь, від мого зараз чихання у вас не цей вуха не луснуло. Да. Макет. Фігма. Фігма. Так, це явним чином. Це 600. Це 300. Ага, тобто основний все ж таки 300, да? 600. А, от 400 лише один. Ну, тобто один шматочок. А фактично
тут, а ні, 400, 400, 300. Ага, все ж таки 400 більше, якщо так брати, більше шматочків D400 фонтвейт, тому все ж таки залишаємо фонтвейт 400. Єдине, що не забуваємо його розкоментувати. Ну, тобто, він по факту, будь-який шрифт, по факту, якщо це тег, який не має якихось від браузера налаштувань, наприклад, як заголовок, да, який одразу робить його жирним, там, фонтвейт більший, то тег P, наприклад, текст, да, він примінюється за замовченням фонтвейт 400. Але я пишу все одно це для того, щоб ви розуміли, що там зараз працює. Це одна з таких властивостей, яка змінюється постійно, да, може змінюватися. І важливо розуміти, яке воно є там, в певному випадку. Так. Пейдінг, як я сказав, нам не знадобиться. Тепер переходимо до картки. До картки. Хоча ні, фон же треба змінити. Ось цей фон, весь у врапера, його треба змінити. Для того, щоб побачити фон, ми можемо зробити що? Ми можемо або натиснути на десктоп тут, і тоді побачимо, ось він цей фончик. Так, не виділив. Ось він цей фончик, то був інший, то був текст. Ось такий колір. Або ми можемо натиснути тут на десктоп і також побачити цей фончик. Так, щось я... Погода така пасмурна і щось я тут нібито в кімнаті тепло, але я чихнув. Це ознака того, що все ж таки я починаю чомусь замерзати. Копіюємо цей колір і додаємо його замість цього. Так, до речі, потрійний клік, да? Так, раз, два, три. Потрійний клік виділяє весь рядочок коду. Да, тільки він мене і Enter забрав. Або ще швидко можна виділяти якусь порцію коду, не обов'язково рядочок, але щось таке велике декілька слів, щоб не натискати, тягнути. Да? Можливо, комусь це зручніше і швидше. Можна ще, якщо у вас ліва рука, наприклад, там десь над клавіатурою постійно, Shift, да? З шифтом можна зробити. Тобто перший клік можна зробити просто, а потім з шифтом і в кінці. Це також виділення певної порції. Тобто клік для того, щоб протягнути, а тут, виходить, клік і з шифтом клік. Ну, можливо, це не найшвидший варіант, але в всякому разі ви тепер також знаєте, що і такий варіант існує. Дивимось наш браузер тепер. У нас там вже темна ніч. Темна ніч, настільки темний синій колір, що ми бачимо текст. Інколи, порада, це такий лайфхак, інколи, коли ви не бачите, раптом ви такі додали контент, а контента не бачите. Іноді, якщо ви розумієте, що у вас все налаштовано правильно, спробуйте Ctrl-A натиснути на клавіатурі, виділити, тобто все, і у вас виділиться щонайменше текстові складові. Тобто буває білий на білому, там чорний на чорному, і такі, не працює, зник контент там. Спочатку спробуйте побачити, чи не є у вас просто однокольоровим фон, на якому є контент, і власне, контент. От, тобто це та ситуація приблизно. Є у нас синій фон у нас розповсюджується по висоті максимально, скільки б там не було, а по ширині він розповсюджується в межах 1440, відступи по боках, тому що у нас, тобто висота 100% і 100% є у HTML у баді, тому воно розповсюджуватися буде безкінечно по висоті. 1440 – це те, що ви бачите, обмеження синього кольору по ширині. Margin 0 авто дозволяє синьому кольору бути всередині сторінці, зайву ширину браузера розподіляти автоматично. Якщо у вас нема цієї зайвої ширини, це може означати, що у вас просто ширина екрана в межах 1440 пікселів. У мене цей екран величенький, це 2560 по ширині, тому я тут можу трошки ось так от гратися і бачити це все. Тепер поїхали до карточки. До карточки цієї. Карточка – це знову ж таки саме картка. Да? Ось ця. Я клікаю один раз, я не бачу тут нічого крім розмірів, потім клікаю ще раз і бачу вже додаткові ці речі. Тобто по розмірах розміри залишаються тут. Ось вони 350 на 596. Я їх можу просто
прописати тут. Звісно, їх треба також розкоментувати. Так, 596. І ці рядочки я розкоментовую. Так. Далі. Далі. Тут вже, якщо увімкнути інспектор, в принципі, це буде видно. Ось вона картка, з лівого боку більш темна площа ця. Вона в нас вже трошечки візуалізувалася. І тепер ми беремо що? Ми беремо background. Він також темний, але він буде трошки інший темний. Background, Box Shadow, Border Radius. Копіюємо ці налаштування просто. І тут рядочки Background, Box Shadow, Border Radius закоментовані, просто виділяємо і вставляємо, замінюємо. Alt-Shift-F вирівнюємо код. Якщо у вас не працює вирівнювання коду Alt-Shift-F в CSS файлі, Extension, Formatter Hero. Я от щось його побачив, і в мене як цей дірка в пам'яті. Я не згадав, чи я його показував, коли налаштовував всі основні. Якщо не показував, ось так він виглядає. Formatter Hero, його треба знайти. Встановити саме... ні, здається, показував. Я ще наголошував, що там Formatter Hero, їх, здається, декілька. А може і ні, може це не той був. Не пам'ятаю. Якщо нема, встановіть собі. Це можливість натискати Ctrl-F і в JavaScript файлах, і в SCSS файлах, а не тільки в HTML, як за замовченням для HTML коду від Emmet. Так, ліричний відступ. Так. Дивимось, що у нас візуалізувалося. Ось. Тобто вже ми бачимо, що у нас є ця сама картка, у неї є тінь. Ну, тобто тінь ми майже не бачимо, тому що воно якраз створює цей контраст, да, воно додає таку більш різку границю, межу. Тепер, дивіться. Тепер. Педінги. Про педінги зараз будемо говорити. Вони тут будуть інші, це внутрішні відступи, вони нам потрібні. Але, напевно, спочатку все ж таки візуалізуємо нашу картинку. Давайте вже закінчимо з цим кодом, який тут є. Ми його розберемося, що з нього потрібно, що потрібно працювати, що з якими параметрами, а потім вже перейдемо до структури додаткової і поговоримо про речі, які заплановані на сьогодні в сенсі теоретично-практичного ознайомлення. Так, да, середа, день, напевно, більш важкий, ніж понеділок, тому одночасних переглядів 10. Хоча я подивився, що по статистиці десь ближче до 8 години за Києвом, тобто десь 45-60 хвилин від початку стріму, тоді вже підтягуються, напевно, прокидаються просто більше. А ви всі реально ранні пташки. Це комплімент. Так. Розміри картинки. Блока для картинки, точніше так. Блока для картинки. Він у нас, власне, бачите, ще не існує. Дивимось в макет. Картинка у нас, блок для картинки повинен бути 302 на 302 пікселі. Відповідно, так, робимо, тільки ще дивимось на що. У нас там є ще border radius 8 пікселів. Так, border radius 8 пікселів. Тут він є, ми його ось так замінюємо раз. Тут ми робимо, до речі, покажу зараз класну штуку. Ну, на двох рядочках вона не супер демонструю, але дивіться, дві цифри, які треба змінити. Натискаю сюди після вісімки і тримаю кнопку Alt і натискаю тут після вісімки. Тепер видаляю і пишу 302 одночасно в двох рядочках. Тобто це називається мультикурсор. Можна в декількох рядочках у будь-якій дії введення чи там видалення тексту, тобто будь-які коригування, або навіть там натискання Enter, багаторядковий ввод, можна робити в різних місцях коду, якщо активувати цей мультикурсор. Тобто клікнули в одне місце, потім Alt в інше, там де потрібно, зробили, написали, натиснули Escape або просто клікнули десь. Стосовно Escape сказав і засумнівався. Alt.
Да, Escape також спрацьовує. Так, розміри додали, тепер фонова картинка. Фонову картинку розблоковуємо. У нас структура залишається. Тобто, в чому кайф у цього всього, що ми залишаємо структуру тегів, структуру проєкту, що ми не створюємо наново, тому що все зберігається. Тобто, у нас так само залишилась папка Images, єдине, що там буде інший файл. Файл який? У нас в Images icon, ні, не icon, Image Avatar, Image Equilibrium. Тобто Image Equilibrium це наш файл. Дивіться, я тут навіть роблю ось такого. Просто, бачите, ось все, він у мене вже підказує його, і є цей файлик. Зараз, наскільки я пам'ятаю, там, да, у нас картинка, як і минулого разу, здається, вона більша, ніж наш фрейм. Покажу, тим не менше, ще раз. Тобто вона зараз має десь ось такий розмір. Ось такий розмір. Да. І ми її повинні що зробити? Ми її повинні вгамувати. Це вгамовування відбувається через кавер. Тобто кавер по висоті, по ширині заповнює, тобто або розтягує в блок, якщо картинка менша, або навпаки заповнює простір. Можна було надати так, як було минулого разу, просто background size в пікселях, але тут для того, щоб це могло бути масштабованим, краще все ж таки кавер використовувати. Так, ось у нас картиночка, вона вже певного розміру, тобто в цей блок, який ми надали, вона вже на своєму місці. Так, background color. Тут, в принципі, зважаючи на те, що нема контрасту, да, можна, в принципі, підібрати якийсь колір, схожий на ось такі фонові кольори. Це нагадую для того, якщо картинка не завантажиться, щоб було видно, що в цьому місці повинна бути картинка. Такий, тобто не обов'язковий варіант, але тим не менше, давайте я його зроблю. Так, він якийсь, можливо, якийсь такий. Подивимось, зараз картинку закоментуємо. І подивимось, що у нас там буде. О, нормально, да. Тобто колір інший, відмінно від цього. Стрім необхідно дивитися спочатку. Просто ті, хто прокидається, вони там доєднуються, подивилися, ага, там цікаво, і поставили собі там галочку, що необхідно потім подивитися в записі. От, тобто, не у всіх є можливість. Так, Сергій, ви взагалі герой, зважаючи, що у вас 6 година ранку, коли ми починаємо, то ви найрання пташка. Все, тобто колір є, він там буде поза картинкою, відповідно, якщо картинка раптом не завантажиться, буде відступ. Про відступ зараз ще поговоримо. Давайте все ж таки повернемося до оцих педінгів. Тобто ми минулого разу в макеті зробили так, що у нас ось цей відступ з лівого боку, з правого боку, зверху, знизу, тобто ми їх там прописали. Відповідно, тут те саме можна побачити, приблизно та сама схема. Дивіться, ось, нагадую, що ці позначки червоні, коли ви навколо виділеного елемента мишкою, тобто всередині, він не показує. Ви виділили і навколо. Хочете побачити зверху, то зверху, тобто проводите, і він показує ці цифри, відступи. І лише коли вкладочка Inspect активовано. 24, 24, і тут, якщо брати 32, тобто нижній можна не прописувати з одного боку, з іншого боку, для того, щоб там нічого не вивалилося, якщо що, там можна все ж таки прописувати. 24, 24. Можна просто написати 24, хоча давайте і 32 нижній задамо. Я завжди хочу нібито коротший варіант прописати, але іноді не варто намагатися заощаджувати саме так. Що ми тут пишемо? Нам верхній відступ, скільки там ще раз? Так, 24.
24. Ой. У мене просто цифрова клавіатура на ноутбуці, на клавіатурі кнопка Enter зроблена нижньою поруч зі стрілочкою вправо, тому я іноді промазую. 24 зверху, 24 справа і 32 внизу. Четвертий параметр можемо написати, тому що він повторює той, що напроти нього. Четвертий параметр – це лівий бік, а відповідно правий ми вже прописали 24, тому ми можемо залишити ось так. І тепер у нас в браузері вже починає вимальовуватися. Дивіться, є у нас вже картиночка, є відступи, є те, що неоформлений текст. Ми зараз додамо мержен тут нижче картинки і, власне кажучи, повернемося до самої картки, зробимо її, відцентруємо за допомогою флексів. Так. Відступ там в макетику до текста. Не вниз повністю, а саме до текста цього, до найближчого елемента 24. Це зовнішній мержен. Зовнішній відступ це мержен. Він у нас ось тут є, і він, дивіться, як гарно, він такий самий, ми його просто розкоментовуємо. Все, з текстом ми зараз повернемося після того, як налаштуємо розташування нашої картки посередині, по вертикалі і по горизонталі. Причому не просто в певних розмірах екрану, там на весь екран, а при будь-якому розмірі. Тобто зараз ми маємо що? Розтягнули, воно в лівому верхньому куточку. Зменшили, воно все одно в лівому верхньому куточку. А нам необхідно зробити, щоб воно було в центрі. Зважаючи на те, що у нас зараз є вже висота налаштована по максимуму у HTML body і у бокса, а карт є дочірнім елементом бокса, тобто він знаходиться, дивіться, нагадую, тут закрию. Карт це що? Карт це елемент всередині бокса. Бокс в body, а body в HTML. Відповідно, карт це обмежений розмір, а бокс це 100% висоти. По ширині всі елементи блочні, вони автоматично займають всю ширину. Тобто бокс зараз максимальної ширини вікна браузера і height 100% максимальної ширини вікна браузера. 100% бокса працюють завдяки тому, що у body і HTML також є ці 100% висоти. Без цього воно б не працювало. Нагадую. Тому ми можемо познайомитись з Flex-системою. Що таке Flex-система? Це зміна властивості display. За замовченням display, коли я кажу блочний елемент, це означає, що це display блок. Коли я кажу лінійний елемент, це означає, що це display inline. Є середні значення, такі проміжні, скажімо так, ну точніше не проміжні, а об'єднують. Є властивість, наприклад, inline block, яка дозволяє лінійному елементу мати властивості, щоб для нього спрацьовували властивості блочного елементу. І навпаки, блочному лінійному. Це ми будемо використовувати, ще не раз я про це буду казати. Лінійним елементом є не в першу чергу, а з того, що ми маємо, це картинка. Але, в принципі, ми картинку зараз ж не використовуємо як тег AMG. Тег AMG є лінійним. Div з фоновою картинкою не є лінійним, він блочний. Як побачити цю блочність? Да? Ми минулого разу, здається, трошечки на це дивилися. Тим не менше, дивіться. Так, body, div, box. Давайте я це розгорну ось так. От DivBox. Він зараз у нас обмежений на 1440 пікселів. А якщо б ці 1400 пікселів забрати, дивіться, я їх тут відключаю, то він у нас розтягується на всю ширину. І от скільки б вікна браузера ширини в мене не було, то він би роз'їжджався б на всю. Це якраз властивість блочного елемента, коли він займає всю ширину браузера. Немає значення, скільки тексту в цьому блочному елементі. Один символ чи декілька символів. Це все одно він займає максимум місця. Тепер дивіться, карт так само.
Якщо б він не був обмежений, да, він би займав максимум змісту. Давайте я зроблю приклад додатковий, який потім закоментуємо. Дивіться, у нас є DivBox, і от ми після DivBox, наприклад, візьмемо, ось тут створимо просто якийсь div. Без класа, просто div, і в ньому пропишемо таке дивне слово lorem, і напишемо lorem помножити на 5, наприклад. Це буде текст заповню. Ой-ой-ой, не помножити на 5, Ctrl-Z. Просто lorem 5. Це буде, то там 5 абзаців, 5 об'ємів абзаців додається. Lorem 5 без множення, це текст заповнювач. Ось, 5 слів ми отримали. Подивимось на те, як це виглядає в браузері. Так, а де воно? А чому? Що не так? Я його не бачу, просто він внизу. Ні, я його взагалі. А, да, div. Чому він там аж внизу? А, тому що він же за межами бокса. Оце я, да, додав. Угу. Супер, класно. Так, зараз. Так, ось тут беремо його. Дивіться, класна штука, до речі, також. Виділили рядочок, і можна з Alt-стрілочка вгору переміщувати цей шматок коду, який ви виділили, по блоках вище або нижче. Зараз я натискаю Alt, стрілочка вгору, і у мене вже цей рядочок стрибнув всередину блока Box. Так само Alt, стрілочка вниз, переміщую виділений шматочок по коду. Тобто не обов'язково виділяти, потім шукати місце там і кудись вставляти, а можна цим користуватися також. Так, тепер це буде краще. Да, ось, тепер він тут у нас знаходиться. Дивіться. Я його стрілочкою зараз ось тут виділяю. Подивіться, бачите, як він підсвічується? Він має лише 5 слів. Ну, здається, нащо тобі оцей весь зміст поруч? Але така структура, така суть цього елемента, блочного елемента будь-якого, серед яким одним з основних є div, щоб він займав все місце. Тобто, якщо я наступний зараз додам у коді навіть такий самий шматок коду, дивіться, і навіть я його поставлю поруч тут, ось так, да? Тому що в такому варіанті новачки можуть сказати, ну ви ж його знесли ентером, то він же ж відповідно і переноситься, але насправді важлива інформація. Браузер будь-яку кількість пропусків в коді, будь-яку кількість натискань табуляції і будь-яку кількість кнопок натискання Enter в коді інтерпретує лише як один символ пропуска. Тобто ось це все одно буде як один пропуск відображатися. Тут пропусків, дивіться, немає взагалі, да, в такій схемі, але подивіться, що буде в браузері. А в браузері вони все одно на різних рядочках. Тому що це така істота, блочний елемент. Блочний елемент бронює під себе всю ширину вікна браузера, якщо йому не дали обмежений розмір. А навіть якщо йому дати обмежений розмір, дивіться, зараз я беру цей перший div, і отут, де Element Style, можна прописати тимчасові налаштування. Я йому даю, наприклад, whites 100 пікселів лише. Бачите, що відбувається? Його стискає, але у нього з'являється... Да, зараз не дуже так класно. Я зараз виділив тут обидва рядочки, а тепер дивіться, перший рядочок. Я йому обмежив відступ, але він все одно, він каже, ні, це моя територія, я не віддам. Я сюди вставлю помаранчевий простір. А цей помаранчевий простір, це що? Це автоматично створений мержинг. Тобто, коли ми обмежимо блочний елемент по ширині, він все одно сюди на свій рівень нікого не пускає. З лінійними елементами все по-іншому. Лінійні елементи якраз є такими, які можуть співіснувати поруч. Вони такі не претендують на багато. Є у них 3 слова, тобто вони займають ширину на 3 слова. Є у них одна літера, вони займають одну літеру.
Ми сьогодні використаємо теги A і span. Я їх зараз просто покажу як приклад тут. Тобто вставляємо. От продовжую прямо тут в цьому рядочку писати, щоб ми бачили, що дійсно, як це все відбувається. Можна навести приклад тут, взяти тег посилання. І поки що, ну, написати тут, наприклад, слово link. Давайте дамо решітку, сюди пропишемо, щоб воно у нас відобразилося синім підкресленим, тому що це такий стиль, ну і щоб ми бачили його на темному. До речі, да, напевно, я не правий, що ось тут тимчасово не відключив цей колір. О, так краще ж видно, да, набагато. Так, зараз. Тег link, і дивіться, і ще робимо декілька таких штук. Перевіряємо, як це тепер виглядає. Це виглядає ось так, дивіться, лінк, але вони з нового рядочка полетіли. З нового рядочка, тому що це їх не пропускає. Він каже, йдіть геть звідси, тому що це моя територія. Що буде, якщо це лінки? Ну, а лінки, вони такі нормальні, типу, давайте, друзі, нам разом буде тепліше, скоро зима. Все, умовно. Що буде, якщо ми ці лінки, ці теги A, які є лінійними, якщо ми вставимо між двома блочними елементами, дивіться. Це я оцю ліплю зараз код лише виключно для того, щоб ви побачили цю різницю. Дивіться, блочний елемент цей каже геть звідси, він заблокував для себе цей зміст. Потім йде спочатку у нас оці лінійні елементи, вони такі, окей, ми тут будемо жити. І цей div знаходиться нижче не тому, що вони його виштовхнули, ні. Він знаходиться там нижче, тому що він не тільки виштовхує все, що поза нього, а він ще хоче завжди бути спочатку. Тобто він блочний, він не може співіснувати ось так. Але якщо ми, забігаючи наперед, покажу інлайн-блок, дивіться, якщо ми зараз ось цьому другому діву, якщо ми йому, я виділив його зараз, і ось тут тимчасовий стиль, який після оновлення сторінки зникає, пишу, дивіться, display, от якраз, да, ми про це. Тобто, нагадую, у дівів, у блочних взагалі елементів display блок за замовченням. Я вчора побачив, що за замовченням, це не зовсім правильно казати. Усталене налаштування, да, здається так, українською правильно казати. Буду привчати себе, поповнюю словниковий запас 8 років. Усталене налаштування, здається так, правильно казати. І дисплей інлайн для лінійних, дисплей блок для блочних. Але ви бачите, скільки їх тут насправді варіантів? Егегей, тут стільки, що можна... Ну, тейбл, в принципі, можна напевно, не враховувати, а от оці всякі різні там, це все те, що згодом колись ви познайомитесь, вивчите і таке інше, будете дещо використовувати часто, дещо не дуже часто. LTR, RTL, це одразу, це Direction взагалі. Ну, це цікава тема, до речі, можливо, колись там в кінці другої частини, в вересневих стрімах, можливо, потім покажу, як верстають макети з абетками, ну, тобто з мовами, в яких пишуть не зліва направо, а справа наліво. Це окрема історія. Да. Так от, що я хочу зробити? Я хочу зробити зараз цьому діву не блок, а я хочу зробити інлайн-блок. І дивіться, що відбулося. Я другому діву, я додав інлайн-блок. І він тепер вже трошки такий, опа! Друзі, я буду з вами. Я не хочу вас виштовхувати, вже у мене апетити не такі, я не хочу бути спочатку. Але він залишається все одно, йому ми можемо надавати властивості всі по максимуму, там мержини, педінги, все таке інше. А дивіться, що відбувається з лінійними елементами. Беремо будь-який тег A, ось тут десь він, да, ось такий. І цьому тегу A прописуємо, наприклад, внутрішні відступи, дивіться. Давайте ми спочатку дамо background color. Так, background color. Ось він. Ой, ні, не такий. Не такий. Так, ось він. Background color. Наприклад, дамо йому, та байдуже який.
Темний якийсь, от чорний. Ну ладно. Так. Стоять. Стоп. Ще раз. Ну, можна так просто працювати. Беремо, тобто, Display Inline Block ви вже побачили, тепер давайте по лінійному, по останньому елементу. Ще раз. Background color. Раз. І... Та що ж таке? Ось так. Ось такий колір. Тепер дивіться, внутрішній відступ – це те, що заповнено фоновим кольором. Тобто, якщо ми зараз додаємо пейдінги, повинен збільшуватися площа цього коричневого навколо текста, але в межах цього фона. Саме для цього я його додав. Пишемо пейдінг. Наприклад, там 20 пікселів. Ось, воно реально збільшилось, тобто все працює, все чудово. Але тепер я показую інше. Тепер я показую мерджини. Мерджини – це за межами елемента. Тобто, по ідеї, як для блочного елемента, давайте покажу, як для блочного елемента ось цього мерджини працюють як? Мерджини створюють відстань навколо за межами елемента. Ось він, бачите? Тобто сам div ось такий, а навколо з кожного боку є цей відступ. А що буде, якщо ми такий самий мерджин додамо до лінійного елемента? Зовнішній відступ у лінійного елемента. Дивимось. Нібито спрацювало, але ви бачите, що відбувається? Мерджини працюють для лінійного елемента лише в його рядочку. Він не може бути... Ще його називають лінійні елементи, дехто називають, ну, не знаю, можливо, це особливості перекладу, строчним елементом, рядковим елементом. Тобто він має висоту рядка. От наскільки він формує цей рядок своїм розміром шрифта, наприклад, да? Настільки він і є. Картинка там не розмір шрифта, там висота. Також так само картинка, якщо просто додається, тобто якщо ви допишете поспіль декілька тегів AMG, вони, якщо маленькі будуть картинки самі по собі, вони також в рядочок вибудуються. Але це не така некоректна структура для того, щоб картинки розташовувати в рядочок і використовувати їх саме властивості AMG. Тобто ви бачите, що мержин верхній і мержин нижній не спрацьовують. А тепер ми цьому самому елементу лінійному, там ви бачили, як у нас блочний перетворився на коли я блочному надав inline блок, він став таким, як лінійний, перестав скидувати. А тут ми тепер лінійному надаємо display inline блок, тобто оцю таку варіант на межі, скажімо так. Display inline блок. І тепер підсвічуємо, дивимось. Ви бачите, вже є і верхній мерджин, і нижній мерджин. Це те, що ви будете часто використовувати, змінювати. Ну, частіше це буде як? Частіше, напевно, це буде лінійному елементу. Ви будете вставляти інлайн-блок для того, щоб він отримав цю можливість від блочного елемента мати верхній і нижній мерджин. Ось така особливість. Щонайменше це питання. Якщо вам цікаво, то можете погуглити більше там різниця між лінійними блочними, або взагалі що таке інлайн-блочна схема, і почитати, що саме там повністю, чи є ще додаткові якісь властивості. Це я вам показав те, що буде, ну, з досвіду, те, що буде часто використано. Ось такі речі. Так, все. Теоретичний момент закінчили по лінійним блочним елементам. І тепер до DisplayFlex, да, відповідно. DisplayFlex. DisplayFlex – це взагалі інша система. Це не примінюється, ну як, DisplayFlex пишеться одному елементу,
Але це не поведінка цього елемента серед інших. Це схема керування внутрішніми елементами, навіть якщо там нема тегів, а є лише текст. Так. І флекса ми зараз якраз опрацюємо на... Це я просто закоментую. Так. Флекса ми зараз опрацюємо на цій карточці. На цій карточці. Так, повернути... Я там закоментував фон, да? Ось тут. Повернути фончик. Щоб ми бачили, що картка у нас зараз саме з лівого боку. І так, ще раз. У нас картка, вона є тим елементом одним, який ми повинні дисплеєм Flex розташувати в центрі по вертикалі і по горизонталі. Звісно, є можливість, ви знаєте, зараз вже margin 0 і можна сказати, що ну а чому б не додати до карда margin 0, він стане посередині на горизонтальній лінії, він стане посередині. Але потім виникне питання, як його вставляти по вертикалі. Насправді є ще варіанти, можна робити це позиціонуванням, але це такий, не варіант для глобального рішення, скажімо так, напевно. Тому я все ж таки знайомлю вас з темою Flexbox саме сьогодні, зараз. І дивіться, що буде. Тобто якщо ми карт хочемо, щоб флексом був керований, ми батьківському елементу цього карда повинні надати display Flex. Якщо ми це зробимо, давайте це будемо робити вже в коді. Тобто у нас бокс є батьківським елементом карда, тут це чітко видно навіть весь CSS тепер. В CSS раніше це не було видно, тобто якщо б це просто в CSS, це просто послідовні блоки. Ми тут пишемо просто df. Display, df. Display Flex. Ось так. Коли ми надали цей Display Flex, в принципі, в браузері нічого не відбулося. Але ось тут, навпроти бокса, з'явилася оця штучка. І тепер подивіться, коли я навожу на бокс, у мене не просто цей елемент якось там підсвічений, там margin чи що там ще, да, от. А воно якесь фіолетове, ще штрих-пунктиром закрите. І так я бачу ось це, весь простір, та? Це флекс-контейнер зараз, да? Коробочка, в якій діє влада флекса. А це елемент, він флекс-елемент, він окремо також пунктиром заштрихований, показаний. І це є флекс-елемент, один елемент. Навіть якщо б тут був просто текст без якогось тега, просто текст, це також був би флекс-елемент. Так. І ось це натискання саме на оцю таку скруглену кнопочку, воно вмикає цю сіточку, воно показує структуру цього флекс-контейнера. За замовченням. Устале неналаштування. Да, треба ще подивитися і запам'ятати. За замовченням початкові налаштування, вони ось такі, що елемент або елементи, якщо їх буде декілька, вони розташовуються по горизонтальній вісі зліва направо, в крайнє ліве положення. По вертикальній вісі в крайнє верхнє положення. І саме в рядок. Тобто, скільки б тут елементів не було, вони розташовуються в рядок. Якщо б у нас була ще одна картка після цієї картки, вона б зараз тут би стала, хоча за замовченням вона знизу. Це ми ще побачимо навіть сьогодні в цьому макеті. Поки що працюємо з одним елементом. Як його посунути сюди? Навіть якщо ви не пам'ятаєте, що і як, але ви просто запам'ятали Display Flex, ви ось тут в інспекторі елементів бачите, тобто оцей Flex, вмикати цю сітку не обов'язково, все одно є це властивість Display Flex і ось такі сіренькі квадратики.
Це просто показує вам, демонструє, воно буде відображати зміни, які ви тут наклікаєте, да? І побачите, як змінюється ця площа. Тобто можна з цим, можна без цього. Йдемо сюди до цього сіренького квадратика. Натискаємо на нього і бачимо, вау, скільки тут всього. Да? Нас зараз не повинно цікавить ні Flex Direction. Воно у нас зараз за замовченням якраз ось таке. Flex Direction Row. Тобто в рядочок по горизонтальній вісі, те, що я казав. На одному елементі чи так ми нічого не побачимо. Тобто можна не клікати це. Flex Wrap зараз також не потрібен, це при переповненні, переносить ці елементи нижче. Align Content ми зараз також не беремо. Justify Content і Align Items – це те, що нам потрібно. Дивіться. Justify Content – це в даному випадку, коли у нас Flex Direction Row, тобто в рядочок вони за замовченням спочатку, да, початковий їх стан, то Justify Content – це те, що керує вільним місцем, ось цим вільним місцем, відносно флекс-елемента. Тобто, чи воно буде навколо нього, чи воно буде перед ним, чи ще сам, чи ще щось. Дивіться, це перший центр. І дивіться, як нам пощастило, що центр – це якраз те, що нам потрібно. Але ми можемо подивитися, це було первинне Flex Start, да? Я казав, по горизонтальній вісі на початку зліва. Це Flex End, тобто елемент буде завжди з правого боку в цих межах. Це у нас Space Between, але тут нема між чим. Тут повинно хоча б два елемента, щоб цей простір був між двома. Тому воно виглядає як старт. Якщо було б два елемента, то другий елемент був би в крайні правому положенні. Це у нас Space Around. Він спрацьовує тут як центр, але фактично, якщо було б два елемента, то весь зміст поділився б рівними частинами. Ну там не зовсім. Ну, коротше, колись побачите. Рівними частинами навколо кожного елемента, а між двома елементами утворювалося би вдвічі більший простір, ніж перед першим або після останнього. Зі слів, можливо, не зовсім зрозуміло, колись побачите. Space Evenly в даному випадку також працює як центр, тому що Space Evenly чітко розподіляє весь простір рівними частинами перед першим, після останнього і між певними елементами. Нас цікавить центр. Тобто це правильно буде тут прописати центр. І Align Items робить все те саме, тільки, ну, не те, що там прям все те саме, а він розташовує по висоті. Зараз у нас по висоті працює ось ця частина, Flex Start. Він вгорі по вертикальній вісі на початку. Це у нас іде знизу. Це у нас розкидує їх рівномірно, да, якщо було декілька. А це у нас вставляє по центру. Тобто, дивіться, що ми додали. Ми додали до DisplayFlex йому друзів. Тобто ми додали це не елементу, повторюю, який ми бачимо, що рухається, а ми це додали до налаштувань його контейнера. Флекс-контейнера, а саме елемента Box. І от коли ми це тут наклацали вже, да, ми просто беремо ці два налаштування, Ctrl-C, оновили сторіночку, воно у нас тут не працює, перейшли в VS Code і до флекса, не елементу, ще раз кажу, дуже розповсюджена помилка, коли новачки пишуть саме елементам, які вони хочуть скеровувати владою цієї флекса, да? Вони пишуть ці Justify Content, Align Items. Ось трійця, яка зараз змушує наш контент бути в центрі сторінки. І дивіться, незалежно від того, наскільки ви там, зменшуєте ширину, чи висоту, чи збільшуєте, ця картка тепер постійно є в центрі. Це те, що ви будете доволі часто використовувати, і флекси, в принципі, будуть доволі часто використовуватися. Домашнє завдання. Домашнє завдання малесеньке. Зрозуміти, це дуже легке домашнє завдання, але зрозуміти, куди в SCSS попереднього проєкту, де він? В SCSS попереднього проєкту, куди прописати ці налаштування
для того, щоб та картка була у нас також в центрі. І що там в тому домашньому завданні, точніше, що в тому коді, тобто там треба відключити один рядочок десь і додати туди 3 рядочка, точнісінько таких, як ці. І у вас також та картка буде по центру. Дякую, Гена, за вашу емоційність, емоційні оцінки. Так. Тепер можемо сміливо перейти до варіанта. Я хочу спробувати зараз зробити дещо. Звісно, буде інспектора не вистачати, напевно. Ладно, буду перемикатися. Хотів розташувати вікна. Чи спробувати все ж таки. Так. Макетик внизу. Фігма. Ні, це ліва частина зараз. Це код буде. А тут буде фігма. Ну, можливо, це вдасться. Так. Поїхали. Нас чекає текст. У нас є тег H1, який тут вже прописаний, і тег P з певними налаштуваннями. Дивіться, застереження. Коли ви бачите, що текст білий, ну, тобто щось, що повинно мати налаштування, що воно біле, або що воно чорне, або що воно сіре, ну, тобто якийсь чіткий колір, і вам здається, що та, ну, це що я зробив? Це властивість, це Windows 11, здається, в 10 цього не було. Ну, тобто в 10 можна це зробити, але просто масштабуючи вікна, тобто підігнати розмір вікон під певні пропорційності, просто тягати вікна ось так, да, там, зменшувати розміри, їх підганяти і розставити їх так, щоб замостити весь екран. Це, Сергій, то, що ми з вами обговорювали в особистих повідомленнях про великий розмір, це плюс великого розміру. Це 27 дюймів, роздільна здатність 2560, здається. І тому я можу таке зробити в сенсі стільки всього розташувати. А використано це, ось, дивіться, тобто є можливість навести на оцю знайому кнопочку, яка масштабує, збільшує чи зменшує вікно. Можна натиснути сюди, і тут є певні схеми, які автоматично дозволяють розташовувати пропорційно певні вікна. Я використав ось нижню кнопочку, туди став відповідно браузер, і потім мені воно показувало, отут показувало всі відкриті вікна, я обирав, яка буде частина на цей блок, і потім сюди показало ті, що ще я не використав, інші вікна на цей блок. Тобто це дуже така штука цікава, я нею користуюся, не завжди, але користуюсь. Для таких маленьких макетів це нормально, тобто це підходить, тобто тут якраз, да, інспектор, в принципі, можна побачити ось так, якось зробити. Так. Заголовок. Заголовок, да. Застереження. Якщо ви бачите щось, вам здається, що це біле, або бачите щось, що вам здається, що це чорне, або ви впевнені, що сіре це от саме там решітка CCC, або там грей колір, це не факт, що зовсім не факт, що це саме так. От зараз я бачу, що це еквілібріум білий колір. Да? От я прям впевнений, що це білий, але я тим не менше, я натискаю на нього, я дивлюсь, що у нього колір білий. І я його буду додавати. Поїхав. Розкоментовуємо ці рядочки і дивимось. Font size. Нагадую, ми базовий прописали 18, маю на увазі базовий, це ось тут. 18400. Да, font weight. Так, у нас тут іде font size 22, співпадає чудово. Line height 22 співпадає. Попередній, тобто макет був. Font weight тут немає. Колір тут буде білий. Я зараз напишу лише 3 літери F.
Там, де в цьому 16-ковому коді кольору 6 однакових символів, достатньо писати 3. Різниці між тим, що ви пишете верхнім регістром або меншим, верхнім або нижнім регістром, тобто маленькі літери або великі, для функціоналу немає. Є різниця в тому, наскільки там байт пам'яті витрачає, витрачається на збереження цих символів. Тобто велика літера потребує більше пам'яті ніж маленька. Так. Тому це те саме, що 3 великих F, або 6 великих F, або 6 маленьких F. Ось так. Фігма просто дає великими, і я не заморочуюсь, я копіюю і вставляю зазвичай. Тут я вводив з клавіатури, тому я зробив так. Merge bottom, зараз ми подивимось. Тобто, чому зручно мати лайв-сервер і мати відкритим одразу? Тому що ми бачимо, як це спрацьовує. Нічого там не оновлюємо, нічого не смикаємо, ось воно відбувається. Ну і автоділей також затримочку цю на збереження. Так, ось він є заголовок. Тепер відступ. Відступ у нього треба перевірити. 16. Вау, чудово, дивіться. Заголовок той самий, як був в попередньому макеті. Ну, тільки колір змінили. Далі, абзац тексту. Ось цей. У цього абзацу тексту у нього розкоментовуємо. Мержен нулявто йому вже не потрібен, тому що у нього, подивіться, тут у нас 302, так само, як ширина картинки, а 302 це якраз між педінгами 24 і 24. От, тут. Да, тут однаково і тут чудово, однаково. Тобто мержен нулявто, там мержена не існує. Він цей абзац заповнює повністю автоматично 100% цей простір, тому його тут не потрібно, ширина йому не потрібна. Line height, letter spacing, зараз ми це все перевіримо. Що у нас тут? У нас letter spacing для нього не існує. У нас є колір ось такий. Так. І у нас є що? 18 це базовий, line height 26 ми тут замінимо, тобто базовий вже до нього, він успадковує від батьківського елемента, від, що там, від бокса, і йому потрібно додати font weight 300. В даному випадку оці різні налаштування, в якій вони послідовності йдуть тут, в цьому блоці, не має значення. Має значення тоді, коли ви використовуєте взаємозамінні властивості. Наприклад, пишете border глобальний, а потім ще там border top. То border top замінить частину налаштувань бордера. В даному випадку текстові налаштування і кольори, в якому порядку вони йдуть, не має значення. Там, наприклад, з бекграундом є особливості, коли ви додаєте через саме властивість background, не background image, додаєте картинку, а потім пишете, наприклад, перепрошую, потім пишете там background і даєте колір, то вони там можуть замінювати. Тобто, в даному випадку це немає різниці, чи тут font size, line height, колір в такому порядку, чи тут вони в іншому порядку. Ось у нас ці речі є, відступ сюди до цієї частинки 24. Ми його, ну тобто margin потрібен, але не margin bottom 24 є. Власне, все, ця частина готова. Давайте я згадаю трошечки, що у нас по планах, про що ми ще не поговорили. Так. Про Tag A ще будемо говорити. Тобто я його вже показав, але просто як приклад лінійного елемента. Псевдоелементи також ще будемо. Display вже проговорили. Так, тобто можна, в принципі, для себе поставити тут плюсик. Так. Flexbox відбулося, і ми його зараз ще використаємо в наступній маленькій частинці. Налаштування бордера ще буде, лінійний текст, елемент spend ще буде. Да, ну, тобто, нормально так, да? 1,5 години пробазікав, а нічого не розповів.
Да. Так. Йдемо, де? Ще раз. Ну просто можна було це закрити. Ну, добре, верстаємо і потім вставляємо галочки далі. Тут саме зараз треба додати до структури дещо. Дивіться, у нас є ось тепер ця частина, ми вже на цьому рівні, але ця частина, вона така з декількох елементів. Ну, по-перше, ми бачимо, що тут, якщо клікати далі, є одна групка і є друга групка. Так само. В цій групці є що? Є картинка плюс, відповідно, текст. І існує декілька варіантів, як це зробити. Я покажу, напевно, не найрозповсюдженіший варіант. Я покажу варіант як для новачків. Це буде, ще раз подивлюсь на пункти плану. Ну, власне, позиціонування я тут показувати не буду. Псевдоелементи не показую ще. Псевдостан так, але не псевдоелемент. Тоді це буде просто картинка. Окей. Тобто, нам необхідно в HTML прописати цю наступну невеличку частину. Попередня у нас є яка? Попередня у нас в карді є ось card picture, це картинка перша, card content це друга. Відповідно, третя це буде, я там щось казав, щось на кшталт card info, здається. Тобто там інформація про ціну, інформація про якийсь там термін. Card info це буде загальна ця частина шириною в межах блоку і педінгів. А всередині неї повинні бути дві групки. Відповідно, ми пишемо знак більше. Ліва частина, там у нас це price ціна, а там може бути date в сенсі дата. Да? Ну, або term. Здається, term це певний період. Давайте ось так зробимо. Крапка. Тут можна зробити як? Тобто вже не писати, що це там якийсь там card, price або ще. Я раджу тут відштовхнутися від info і вже від назви, да, що це частина в цьому блоці, і написати ось так. Можна, звісно, було написати card info defis price. Ну, давайте зробимо. Давайте ось так все ж таки зробимо. Card info defis price плюс крапка, відповідно, card info. Нагадую, що нехай буде term. Нагадую, що я не пишу класи стилів, це може бути здатися схожим на BEM, на модель BEM, але я тут в певному сенсі порушую BEM-овські правила. Це, вважайте, моєю власною системою іменування. І нагадую, що BEM не є 100% обов'язковим. BEM може бути обов'язковим, якщо в компанії, де ви будете працювати, вимагають використовувати від всіх принципи, щоб це було однорідно, щоб код всіх верстальників був однаковий, таке інше. Так, card info price, card info term. Ось так створилася така структурка. Тобто це у нас зараз ліва частина під ціну, це у нас зараз права частина під дату. Але всередині в кожному з них, дивіться, я знов з Альтом натискаю тут, щоб писати одразу в двох рядочках. Натискаю Enter. І там у мене в цих групках іде що? У мене там іде зображення і потім текст. І якраз зараз тут, чому я вирішив, запланував тоді ще коли, чому я вирішив зробити не найпопулярніше рішення, тому що це буде класна демонстрація, але це буде класна демонстрація властивості лінійних елементів. У нас в одному рядочку є картинка і є маленький шматочок текста. Якщо ми додамо AMG тег, зараз всередині тут, AMG тег і елемент div, наприклад, чи там P для текста, ви можете сказати, ми ж в минулому разі текст додавали в попередній частині і на минулому занятті додавали тег P як обгортку для текста, тут текста трошечки, тобто ми можемо взяти інший тег. Інший тег це, наприклад, лінійний тег span, який якраз гарно підходить для маленької частини тексту. Він лінійний, тег AMG лінійний, і тому вони будуть обидва в одному рядочку. Ось що гарно. Так, тому ми тут пишемо, дивіться,
Тег AMG. Давайте йому надамо клас Icon. Чи варто це давати? Клас Icon, у них різні розміри, у них різна фонова картинка і різний відступ буде до текста. Не варто давати, ну, якщо давати класи, то там і там давати різні класи, або просто звертатися тоді від селектора CardInfoPrice до картинки, і там CardInfoTerm до картинки. Да, ось так ми зробимо, тому просто даємо тег AMG і плюс тег Span. До Span також, в принципі, будемо звертатися по селектору батьківському. Ось так. Зверніть увагу, що лінійні елементи, вони в лінію і стають. Це дуже важливий момент. Тому що іноді ви можете зіткнутися з проблемою, що ви маєте два лінійних елемента. В коді вони йдуть один за одним, а в змісті між ними вже є якийсь пропуск. І ви такі педінги не додавали, мерджі не додавали, а звідки воно? А це якраз і є ваш оцей переніс. Я навіть стосовно цього записав, колись я в якійсь домашці чиїсь не одразу зрозумів, що це в цьому проблема, потім до мене дійшло, знайшов цю проблему. І, здається, це навіть в чаті обговорювали, можливо, чиюсь з домашок. Не пам'ятаю, Іване, якщо ви тут ще, чи, можливо, це щось там у вас було, чи може ви пам'ятаєте, таке обговорення в чаті було, що коли проблема того певного місця, це була проблема одного пропуска, який не був у коді, а саме два лінійних елемента були скинуті просто вниз, і між ними з'явився цей пропуск. Тобто це що треба пам'ятати. Тобто Enter натискання в коді між двома лінійними елементами створює пробіл, пропуск, тому що браузер інтерпретує будь-яку кількість натискання Enter, табуляції або пропусків як один пропуск. Так, да. Що ми робимо? Ми беремо з макетика текст цей раз, вставляємо сюди. Давайте зробимо цей ETH. Зараз я зроблю Ctrl-, сподіваюсь, не дуже це погіршить те, як ви бачите код. ETH зробимо маленькими, виключно для того, щоб показати текст Transform Uppercase, тобто як з звичайного тексту зробити великий текст. Так, і тут ми беремо цей текст, додаємо в цей span. Картинки підключаємо як картинки. Це у нас SVG-графіка. SVG-графіка, вона особлива. SVG-графіка, вона не демонструється в VS Code як зображення, воно демонструється як набір коду, тому що це дійсно код. Це SVG тег з певними своїми атрибутами і вкладеним тегом pass, який формує ці елементи, які ми бачимо як зображення. Тобто ці всі дивні цифри, це координати на цьому просторі 17×17. Це координати і fill параметр, заливка, певний колір цих об'єктів маленьких, з яких складається зображення. Відповідно, в даному випадку, зараз я виділив, що там, icon clock. Тобто ось, а де воно? Ось це коло з оцією діркою, да, з цим отвором, формується ось цим набором елементів. Якщо я тут щось, ну тут складно щось там прям точно зробити. Дивіться, 6,67, 6,67. І мені здається, я можу тут вгадати щось, дивіться. Тільки це ж треба дивитися. Давайте ми підключимо. Це такий експеримент ще той. От, але давайте зараз підключимо ці картинки. Тобто є варіант, коли ми можемо цей SVG-код просто вставити
в HTML структуру. Тобто воно спрацює так само, як TKMG. Ми не будемо цього робити, тобто я вам пропоную в якості домашнього завдання спробувати замість AMG ось цього і AMG ось цього на ці місця вставити SVG-код, який ви бачите відповідно в Icon Clock SVG і Icon Ethereum SVG. Не лякайтесь, Сергій, ви це не будете ручками прописувати. SVG-графіка не формується вручну. Ні в якому разі. SVG-графіка формується, створюється, експортується із редакторів і таке інше, таке інше. Тобто це не треба запам'ятовувати. Просто треба знати, що ця картинка може відображатися таким кодом. Домашнє завдання ще одне, маленьке. Поекспериментувати замість тега AMG, вставити в першому випадку це буде Ethereum, той код, який ви бачите тут. А в другому випадку ви бачите другий код, прямо от весь повністю оце SVG, весь код вставити. Ви побачите, що різниці немає, тому що воно працює так само. От. А ми прописуємо шляхи. Ми прописуємо шляхи, це у нас HTML файл, відповідно, тут у нас шлях який? Просто назва папки Images. І ми обираємо тут, перший це Icon Ethereum, а другий це Icon Lock. І у нас вже з'явилися ось вони. Вони з'явилися поруч, приліплені, такі як сіамські близнюки, які. От. І нам треба буде це якось змінити, це зробити відстань. А ще вони у нас з'явилися один за одним, тому що це діви, блочні елементи, які є обгорткою кожної цієї групи. І саме до цих двох дівів нам треба буде примінити флекс-схему. Тут можна одразу примінити флекс, а потім їх, ці групки окремо налаштувати, а можна налаштувати відстань в цих групках, шрифт, все інше, і вже потім примінити флекс. Я частіше роблю одразу флекс, на свої місця поставив, а потім вже налаштовую. Хоча іноді ви можете зустріти в моїх відосах, коли я кажу, спочатку налаштуйте розміри, шрифти, бла-бла-бла, а потім вже їх там позиціонуйте. І таке може бути. Давайте зробимо зараз спочатку DisplayFlex. Тобто нам потрібен буде card-info. Взагалі, у нас там є вже оце все. Це є в CSS, весь CSS. Нам потрібен card-info, card-info price, card-info term. Тому ми виділяємо ось цей код. І дивіться, якщо ми просто правою кнопочкою зробимо ESC Run, то воно нам надасть що? Воно нам надасть звичайну схему селекторів, як в CSS. Ми зараз зробимо інше. Ми зараз зробимо, в попередньому проєкті ми там прописували це, здається, ручками, вводили, якщо я не помиляюсь. Або я вже показував. Для ESC-страктора, коротше кажучи, є інший варіант. От ми виділили. Можна виділити лише ось так. Ну там, ладно, давайте весь шматок, щоб все ж було зрозуміло. Натискаємо Ctrl-Shift-P. І тут пишемо ECSS Structure Run. І бачимо якісь тут варіанти. Тут фігурує BEM. Але він фігурує лише тому, що він дозволяє нам якраз селектори використати по вкладеній структурі. Це не означає, що це назви класів стилів обов'язково повинні бути по BEM і все таке інше. Тут є, тобто просто run, ESC Structure Run, просто це буде у нас так само, як ми правою кнопочкою натиснули. End comments нам не потрібен, це точно. І тут є with BEM nesting і without BEM nesting. With BEM nesting обираємо. Так, переходимо в Style CSS і дивимось. У нас зараз що? Ми зараз в контенті. У нас тут є card, контент і все таке інше. Фактично, ми зараз додамо ще один такий самий блок, тому що у нас все починається з чого? Дивіться, у нас все починається з карта. Тому я згорнув цей карт, який був,
і вставляю його сюди, просто Ctrl-V. Бачите, що створилося? Створився також новий card. Card info, тобто амперсанд замінює card. Card info price і card info term. Хоча info price знаходиться всередині info, і info term знаходиться, але у них початок однаковий, тому так нам це дало. І така структура, вона насправді буде трошечки простіша. Ну, тобто, вам треба до цього звикнути і самостійно зрозуміти, що вам краще, щоб у вас відносно одного батьківського селектора, да, була... У нас фактично не існує елемента карт чистого, дивіться. Ні, існує, чому не існує. Да, нормально. Все правильно. Тобто, або відносно одного основного, і потім всі на одному рівні, або як тут. Тобто, в чому різниця тут? Тут, дивіться, тут ми вибудовували card picture, card content. І потім, у нас не було селектора, да, у нас були тільки теги, тому воно ось так стало. Якщо б у нас був card content там щось, то воно б сюди ще його всередину загнало. А тут воно не всередині. Тобто, фактично, у нас ось такий запис, він буде ідентичним до... Так, зараз Alt-Shift-F. Да, ось так. Оцей запис, який тут є, він буде ідентичним до наступного запису. Дивіться, я зараз Alt-Shift-стрілочка вниз. Він буде ідентичним до ось такого, дивіться. В даному рядочку амперсанд – це крапка карт. А в даному рядочку це крапка карт, 2 підкреслення інфо. Тобто ось це. І так само тут ця частина, вона ж внутрішня у інфо. Тобто ви обираєте для себе самі, яка структура вам ближче, коли у вас є один і всі інші ось так. Або ви повністю відбудовуєте цю вкладеність. Тобто ви знаєте, що в HTML в карді є card-info, а в card-info є card-info price і card-info term. Я продовжу ось цю глибинну максимальну структуру, тому роблю, що беру оцей card-info, оцей варіант, card-info, info-price, ось такий, і вставляю його після дужки, яка закриває контент. Отак. Все ось це видалю. Але, якщо вам трошки зараз стало не по собі, якщо ви заплуталися і вважаєте, що це дуже складно, просто зупиніться на тому моменті, коли ми вставили ось це. Тобто, да, у вас це буде два карди. У вас буде два карди. Це не проблема. Профі, звісно, скаже, а чого у тебе не об'єднаний код, але ви вчитесь. Тому на сьогодні, станом на сьогодні, ви можете спокійно це зробити. Один карт з цим змістом, наступний карт з цим змістом, і там у вас ще буде потім ще один карт. Або передивіться ще раз, що я зробив, в якій послідовності, де я вставляв, і спробуйте відтворити таке. Так, дивіться, щоб перевірити, що воно правильно працює, у нас, що повинно бути? Дивіться, у нас card-info повинен бути флекс-контейнером для елемента card-info-price і card-info-term. Нагадую, card-info-price – це ось ця групка Ethereum, а card-info-term – це ось ця групка. І якщо ми хочемо, щоб card-info був у нас DisplayFlex, то ось тут пишемо DisplayFlex. Що відбувається?
Відбулося те, що ці два елементи стрибнули на один рядочок. Зараз, якщо подивитися, у нас у елемента card.info з'явився отакий самий флексик. Невеличкий флекс-контейнер. Флекс-контейнери, вони на той флекс. Флекс це гнучкий, да? Вони формують свій простір, якщо їм не надати там величезний розмір, як у нас було з боксом. Боксу була висота 100%. Вони формують, вони по ширині займають всю ширину батьківського елемента, як блочні елементи, а по висоті вони формують свою висоту, якщо їм не задано розміру, по контенту. І нас це влаштовує цілком, тому що у нас тут формується по розміру шрифта. Ми задамо шрифтові налаштування, і цей рядочок саме такий повинен бути, весь флекс-контейнер. Але подивіться, у нас тут є ці дві групки, і вони розкинуті по максимуму, тобто весь вільний зміст цього флекс-контейнера, ось цей штришочок, повинен бути між ними. І тут нам якраз знов стає нагоді ось ця частинка. Дивіться, justify content, що? Justify content, space between. І опачки, і у нас вже цей весь контент розташований так, як в макеті. Дуже легко, дуже просто. Необхідно поставити justify content space between. Але, якщо уважно подивитися, то картинки ці, вони вгорі. Тому що флекс-контейнер, пам'ятаєте, по вертикалі стартове положення вгорі. На шрифті цього не видно. Тому що він по висоті такий є, як флекс-контейнер. А у картинок це видно. Для того, щоб це виправити, ми зараз додаємо що? Align items. Align items на центральну горизонтальну лінію. Так, і чомусь на SVG це не вплинуло на картинки. Окей, зараз ми подивимось. Це тому, що вони лінійні. AMG він вже повинен взагалі розтягувати. Так. Span теж лінійний, але у нього формується рядочок по висоті. Так. Align items. Зараз. На годиночку це буде краще побачити. Так, якщо ми годиночку додамо. Ой. Да, display. Inline block. Теж не допомогло. Я щось роблю не так. Стоп. Infoterm. Да, я роблю щось не так. Це ж я намагаюсь вирівняти Align Items блоки, картинка плюс текст. Тобто потрібно до картинки примінювати, а я намагаюсь весь блок. Я не туди визначаю. Тобто Align Item Center в даному випадку для елементів рівня info, тобто info, flex container, а price і term, info, price і term це flex-елементи. Вони не потребують цього Align Items. Тобто давайте отак от сюди пишемо justify content space between. JCSB, ось так. Бам. Воно оновилося, воно нормально стоїть. Да? А тепер нам треба всередині вже зробити, тут можна зробити або вказати. Так, у нас висота цього рядочка 20 пікселів, цього флекс-контейнера. Ось по тексту. Давайте надамо зараз шрифтові налаштування, а потім повернемося до розташування цих картинок. Я покажу. Тобто, коли ми будемо вже мати точно сформований цей розмір. 18, а там же ж не факт, що 18. Дивимось на налаштування шрифтів спочатку. Так, на налаштування шрифтів. 16, у нас базова 18. Тобто font weight, font size, line height і колір. Оце копіюємо для прайса. Так. Ось він вже у нас такий є. До нього додаємо, як я казав, Text Transform Uppercase. TTU це робить літери в верхньому регістрі.
На цифри це не впливає, а на літери впливає. Тут у нас інші налаштування. Копіюємо їх. 400 за замовченням, 1620 беремо. Ctrl-C. Вставляємо сюди в тьом. Так. Забираємо цей код. Що ми бачимо? Момент оптимізації. Що ми бачимо? Font weight тут не потрібен, тому що базовий 400. Тобто ми бачимо, що вже текст у нас як на макеті. Що ми бачимо ще? Ми бачимо, що font size 16, line height 20, вони однакові і тут, і тут. Тому ми можемо це витягнути, заощадити пам'ять в файлі, який буде займати файл, і місце, ну, власне, кількість коду. Ми робимо що? Дивіться, я Ctrl-X роблю тут. І те, що я вирізав, да, Ctrl-X вирізати, я його переношу куди? В батьківський елемент. Інфо – це вся ця частинка маленька. І я беру туди, переношу ці налаштування. Забираю їх тут. Там я вирізав, тут я просто видаляю. І на що я це роблю, якщо я Alt-Shift-F, да? І тепер оці налаштування спрацьовують і на price, і на term. Єдина різниця, що різні кольори, текст Transform Uppercase лише у прайса і font weight 600, а там 400. Все. Тобто зараз нічого не змінилося порівняно з тим, що було, але ми заощадили два рядочки коду. Відстань по горизонталі. Відстань тут до цього 6,48, а тут 7,7. Давайте дамо просто по 8 і буде нам щастя. По 8 і буде нам щастя. Але все одно їх треба прописати тут. Ну, ладно, це я так дуже вільно себе почуваю. Давайте тут округлимо до 7, а тут округлимо до 8. Це що? Це від картинки в лівий бік, в правий бік мержен. Ми пам'ятаємо, що у лінійних елементів, а ТКМЖ це лінійний елемент, є можливість зробити що? Є можливість створити відступи зовнішні бокові. Ми можемо, в принципі, картинці надати правий мержен, або тексту надати лівий мержен. Ну, байдуже. І то у нас лінійний елемент, і AMG S-Pen, бокові відступи зовнішні працюють. Тому ми вільно можемо надавати, наприклад, картинці. Да, але ж картинку треба, щоб прописати. Тоді тут ми пишемо, що AMG, це в прайсі, AMG. Можна, звісно, зробити для інфо, AMG вкладочку, але так буде зрозуміліше. Ні, не буду плутати. Тобто, будь-яке зображення, будь-який текст зображення, який знаходиться в карт інфо прайсі, повинен мати margin right 8 пікселів. Бум. Дивимось. Хоп, все, картиночка вже відскочила. Вона поки що, я пам'ятаю, по висоті, по вертикалі неправильно розташована, але ми це зараз теж вирішимо. А тут, ні, там навпаки, там 7, да? Там 7, здається, там 8. Ну, якщо я щось там... Да, тут 7 округлили, а тут 8. Відповідно, така сама частинка, Ctrl-C, або, ну да, Ctrl-C, така сама частинка додається сюди. І тепер у нас вже відстань між годинничком і цифрами є. Тепер стосовно висоти, дивіться, що у нас тут відбувається. У нас рядочок, висота цього флекс-контейнера 20. І 20 це якраз що? 20 це у нас параметр line height. І там, і там. Розмір шрифта, він менший, а line height це простір, який займає рядочок з цим шрифтом. І картинки, ця картинка у нас висотою 18, а ця картинка висотою 1333. Ну, наприклад, вважаємо, що вона 14. Тобто, в даному випадку у нас ця картинка має під собою зараз, цей логотипчик Ethereum має під собою 2 пікселі, 20 мінус 18. Їх треба розподілити зверху знизу. Так. Ну, да, дякую, я вже виправився. І так, а тут він взагалі, ну він 9, стоп, тут взагалі
треба писати 9 від картинки, тому що, дивіться, яка тут справа. Треба писати 9. Тут блок, в який поміщено зображення, він має відступ до текста 8, да, 7,7. А картинка, і ми ж якраз саме картинку тут маємо. Тобто, якщо подивитися інспектором на картинку, вона якраз і є. Ні, вона у нас збережена 17. 17, тоді. 16. Тоді все ж таки правильний відступ. Да, не від самої картинки, а тут сама картинка. Тобто просто тут годинничок, він збережений. Не просто годинничок, а саме з цим простором, от як тут 16 на 16, тобто, правильно, да, 8, 7, 7. Ну, да. Так. Тобто висота у нас по етеріуму, виходить, він повинен бути на 1 піксель нижче. На 1 піксель вище. Ага, дякую, Сергій, за увагу. Да, я ж скопіював, але не виправив. Дуже дякую. Етеріум повинен бути, ось бачите, у нього тут порівняно. Ой. Зараз. Ctrl+. Сподіваюсь, видно, да, цю сіточку. 1 піксель зверху, 1 піксель знизу. Тепер тут. Порівняно цього блоку, там 2 з чимось зверху і 1,5 знизу. Ну, тобто, фактично повинно бути по 2, якщо так бути. По висоті, да, якщо чітко по центру. І тут, ну, така ситуація, скажімо так, що надавати якісь там мержені педінги, напевно, варто, що якщо ми схитримо, додамо педінги до зображення. Це такий цікавий варіант. Зараз хвилинку спробуємо. Так. Ну, тобто, якщо давати мержені зовнішні відступи, то це, виходить, необхідно їх робити, щоб у них у лінійних елементів створилися верхні і нижні відступи, мержені зовнішні. Їх треба ще писати їм, що вони display inline block. А якщо їм надати педінги, педінг, наприклад, зверху надати, це таке, ну, такий костиль в якомусь сенсі, але такі маленькі картинки ви TGMMG додавати не будете все одно. Потім це буде псевдоелементом, абсолютним позиціонуванням. Потім в одному з наступних макетів ви це побачите і зрозумієте, що це, що я зараз роблю, ви ніколи такого робити не будете. Але якщо я вже хочу показати, що це саме 2 лінійних елементи, вони співіснують, то я це зроблю. Так, дивимось на Infoterm AMG. Да, ось ця картинка, і для неї пишемо padding top 2 пікселі. Ой, що ж є? Ну, це, да, це padding top. Це звичка писати у VS Code суперскорочені варіанти. 2px. Ага, ні. Ні, воно тоді тягне і воно розтягує по висоті Flex контейнер. Так, короткий варіант не виходить. Тоді робимо, що display inline block. Тому що якщо ми надамо блок, воно скине текст вниз. Ось display inline block. І тепер тут також пишемо mergen auto mergen. З верхнього починаємо. Верхній auto. Правий ми вже надали. Да? Правий у нас там 8. Тобто треба той буде забрати, а цей написати. 8, а з лівого боку внизу auto фактично також. І з лівого боку 0 він нам не потрібен. І... я пікселі не додав. Пікселі.
І ні, воно не хоче, да? Тільки фіксовані. Авто не хоче по висоті давати. Ладно. Ага. Так. Воно збільшує висоту рядочка. Чому? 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 Тобто воно не... Так. Ну от так. Не хотів показувати нову додатково ще один блок тематичний, а тепер мучаємося, да? Так. Окей. Тоді все ж таки примінюємо сюди, на цей малюсінький шматочок примінюємо DisplayFlex. Я хотів без цього, але все ж таки тепер. Дивіться, що ми робимо. У нас є ці дві групки, кожна окрема групка, які вже є флекс-елементами. Ці дві окремі групки, які є флекс-елементами. Але ми тепер кожному цьому елементу кажемо, що раз у вас є дві частини всередині, ми кожен з цих елементів робимо DisplayFlex. Тобто сюди і сюди прописуємо DisplayFlex. По-перше. Розташування не змінилося, але тепер цей малесенький кожен елемент, InfoPrice і InfoTurn, ця групка, вони стали флекс-простором. І картинка, і текст знаходяться під впливом флекса. Це видно по картинці. Якщо зараз придивитися, то годинничок розтягнувся в межах висоти цього флекс-контейнера. Так впливає на лінійні елементи, на зображення серед іншого флекс. Він їх намагається розтягнути, поки немає align items, налаштування align items, який зараз по вертикалі діє. І ми не пишемо сюди justify content space between, тобто justify content ми не використовуємо, тому що у нас вже є цей merging, але в принципі це якраз що? Це якраз... Да, можна забрати тепер. Якщо ми вже робимо флекси, можна забрати ось це. Тепер у нас кожна групка це флекс-контейнер з двома елементами. І якщо ми надаємо тут і тут justify content space between, то відбувається те, що відбулося до цього з більшою частиною з цими двома групками. Пишемо, да, це насправді найпростіше рішення. Я вигадував якусь кастеліну таку. Justify content space between. Вони зараз в межах. У них же немає фіксованих розмірів. Ні. Так, тоді назад. Ось так все ж таки. Justify content ми не пишемо, тому що мержини вже є. І вони ж різні, до речі. Да? А align items по вертикалі. Ми зараз зробимо align items центр по вертикалі. Align items центр. І вони тепер, картинки, стискаються. Чому не стискаються? Я не обрав центр. Дивлюсь на макет же. Оновлюється. Ой, align items. От поспішаю, да. Align items. Центр. І, ну давай. Оновлюйся. DisplayFlex, align items. Чи не туди написав? Ще раз. Так. Чому не оновлюється? Або чому не спрацьовує? Tag IMG і текст. Flex контейнер. Я дивлюсь на годинник, божечки. Я дивлюсь на годинник, але ж я ж туди не дописав. Я ж писав одночасно, да. Все. А по ромбіку по цьому складно побачити, що він змінився чи не змінився. Годинник розтягнутий. Я дивлюсь на годинник і чекаю. Все. Так.
Align Items Center. І зараз ми зробимо ось таку штуку. Так. Так. Inspect. Box card. Info. Так, turn. Да, ось так при такому збільшенні ми бачимо, що відстань над годинником, відстань під годинником, вона однакова. Поки не було Align Items, дивіться. Оп, бачите? Тобто воно по центру, але воно розтягується на всю висоту. Ось таким чином. Все, нарешті. Да, Flex це реально така класна штука. Так, що там за повідомлення? Нічого важливого поки що. Так, є. Все. Да, трошки, звісно, тут провозюкалися, ну, але що поробиш. Так. Готово. Все. З цієї частини закінчили. Ідемо далі. У нас від цієї частини, дивіться, яка штучка. Що у нас по тематичному плану? Так. Задіяли спен. Можна вважати, що... Спен сам по собі, коли ви додаєте, він нічого не робить. А ви через нього можете надавати певні налаштування. Але він лінійний, тобто ним можна обгорнути всередині великого шматка тексту в блочному елементі, можна обгорнути один якийсь там символ, слово, пару слів і таке інше. Це ми і зробили. Так, бордер зараз буде. Я так бачу, що можливо... ховер ми зробимо. Hover Active зробимо лише на тексті, напевно. На картинку вже тоді не сьогодні. Якось в інших макетах подивимось. Так. Напевно. Подивимось зараз. Да. Що ми бачимо в макеті? Що ми бачимо в макеті? В макеті ми бачимо, що у нас є сіра полосочка. Ця полосочка, ті, хто знайомі з HTML-тегами, можуть сказати, це ж тег HR. Але ні, так не роблять. Використовують такі речі, як бордер. Бордер до певного елемента. І тут два варіанти. Або зробити це бордером до цієї нижньої частини, або зробити це нижнім бордером до цієї частини, що ми зараз зробили. Дивіться, якщо... Так, де мій цей інструмент? Я, до речі, якось не спитав. От зараз я зроблю... Ви зараз бачите, що екран, скажімо так, потемнів, і я тут вивів спеціальний такий інструмент, який створює там вирізку екрану і таке інше. Ви цей інструментарій бачите? Що я зараз показую. Цей блочок, який я зараз виділив на екрані, 613 на 88 пікселів. Відповідь прийде з затримкою, але... Тобто в будь-якому разі, незалежно від того, чи бачите ви це, не бачите, в цьому блоці, який ми зараз створили, його висоті, ми йому знизу зараз додаємо простір, це буде як внутрішній педінг, під цими двома елементами. Тобто у нас ми кожному з цих елементів надамо margin. Так, видно, супер. Да, Сергій, я розумію. Гарного дня, до зустрічі. Тобто є ця відстань, її треба сформувати. Якщо ми зараз додамо педінг до нашого елемента card.info, да, це повинно спрацювати. Дивимось, тут відстань до полоски 24 пікселя. Давайте спочатку створимо цю полоску, а потім вже скоригуємо відстань. В блочній моделі елемента будь-якого є що? Подивіться на ось цю схему. Є content, є padding, потім border і потім margin.
Тобто в даному випадку відстань до полоски це пейдінг повинен бути, потім бордер це сама полоска, і мержен це вже від полоски до наступної частини. Ось так. Оце буде. Тобто, яка полоска? Полоска у нас має ось такий колір. Вона тут не подається як бордер, вона там як прямокутник, але ми бачимо, що у неї висота 1 піксель, тобто ми можемо зрозуміти, що це бордер висотою, ну, толщина, да, 1 піксель, і певним кольором і сплошна лінія. Тому ми створюємо це. Якщо ми надамо зараз просто бордер, я ж обіцяв знайомство з бордерами, да, з налаштуванням, просто бордер, і напишемо 1px solid, тобто це 3 параметри. Перший це розмір, мається на увазі висота, solid це тип лінії, і потім колір, який ми скопіювали звідси, від цього прямокутника. Що відбулося у нас? У нас з'явилася тоненька сіренька рамочка навколо цього всього елементу. Але бордер це може бути border top, border right, border bottom, border left. Так само, як мержени, пейдінги і крапка. Мержени і пейдінги. Ось. Пейдінги, бордери, мержени можуть мати окремі 4 налаштування по кожному, з кожного боку. І, відповідно, позначаються border top і далі, далі, далі. Тому ми тут просто зараз дописуємо, що border bottom, тому що це нижній бордер. Bottom. Вже полосочка залишилась лише внизу. І тепер, як я казав, ми додамо padding 24 пікселі. Цей самий блок. Padding також нижній, padding bottom. Дивимось, і все, полосочка у нас вже на місці. Тобто самі флекс-елементи, ось ці, вони залишились вгорі. Якщо дивитися на цей флекс-контейнер, зараз дивіться, ось він. Тобто він залишився там, у нього є педінг і є бордер. А тепер ще ми йому так само прописуємо, скільки там, 16 було, да, до наступної частини, да, ось до найвищого елемента, 16 пікселів. Це вже буде margin bottom. Перепрошую. І дивіться, підсвіточка. Ось, будь ласка. Є card-info, flex контейнер. В ньому по висоті шрифтових налаштувань є два блоки з лівого і з правого боку. Це card info price і card info term. Вони розташовані зліва направо, тому що це флекс-контейнер, вони флекс-елементи за допомогою Justify Content Space Between, вільний простір між елементами. Зелений простір, зараз, який ви бачите, це у нас відступ внутрішній в цьому самому елементі. Полоска, яка світиться трошечки, це бордер нижній в цьому самому елементі. І за межами цього самого елемента є margin 16 пікселів. Все, ця секція закінчена. Частинка. І тепер переходимо до оцього останнього блочка, в якому є зображення і в якому є текст, складений з двох оформлених по-різному частинок. Відповідно, це що може бути? Це може бути окрема частинка ще, так само, як ми робили card оці, да, різні, card info. Тепер це буде після card info, буде card автор. Card автор. Всередині card автора буде що? Буде card. Ну, точніше, ми там від info йшли, да, відповідно, тут йдемо від автора, імена складаємо, створюємо класів стилів автор. А, ні, я все ж таки сказав, що не від автора, а роблю вкладеність, да? Да. Тоді тут все ж таки пишемо, що card автор аватар. Так, зображення. Плюс крапка card автор. Ой, не тут. Card автор. Name.
Па-вам! Ось такі речі. І дивіться, в першій, зрозуміло, ми можемо тут використати два варіанти. Ми можемо додати картинку, ми можемо додати фоновим зображенням. В принципі, байдуже. Я думаю, що зробимо фоновим зображенням, тому сюди нічого не прописую. Хоча працювати буде однаково. Так, і в другу частину нам необхідно додати цей текст. Але, зверніть увагу, текст у нас зараз який? Тобто, якщо я зараз повністю цей текст сюди вставлю, як він у нас додається? Він у нас додається чорним. Тобто у нас немає якогось такого основного кольору. Хоча насправді, дивіться, у нас цей текст і цей текст, частина, вони однакового кольору. Можна було б його зазначити базовим. Власне, що я зараз і зроблю. Дивіться. Я беру колір від тьорма. Я його вирізаю звідси. Тепер дивлюсь, що у мене в P був такий самий. Я його зараз тут коментую. І і поки що все. І вставляю його як основний колір до основних налаштувань шрифта. Ось тут. І подивіться. В макеті у мене залишається абзац таким кольором. Залишається це таким кольором. У цього і у цього свої кольори. Відповідно, вони нижче прописані, вони перекривають, перефарбовують. І оцей текст весь у мене отакий. Але тепер лише Джуліс Виверн повинен стати білим. Для того, щоб Джуліс Виверн надати білий, я в структурі ось тут роблю що? Я в структурі Alt-Shift-F. Окей, перенеслося, тоді зроблю. Ось так. Я в структурі виділяю Julius Vivern, натискаю Alt-W, щоб у мене спрацював екстеншн. Який екстеншн? Я не пам'ятаю, як він називається. Екстеншн, який ми встановлювали, щоб обгортати HTML Tag Wrap. Да. HTML Tag Wrap. Для того, щоб тут написати span. А потім скопіювати за допомогою Ctrl-Shift-P і Extractor Run with BEM Nesting. Вставляю це де, на якому рівні, дивіться. У мене ж це теж карт буде, да? Тобто це можна позгортати. Ось так. Так, в боксі, да, ось тут в боксі, тобто ось він, бокс. В боксі після карда, у вас там, можливо, їх два вже карда, да, а у мене він один, я ж переробив. Я вставляю, я знов створюю карт, да, і знов ви можете залишитись з третім кардом, нічого в цьому проблемного немає, а я все ж таки буду дотримуватися цієї частини. Я роблю, що я роблю? Я роблю отак. Отак. Тепер ось це я вирізаю, вставляю сюди. І ось це я вирізаю, вставляю сюди. А це забираю. Тобто у мене ось вони. Карди, Card Picture, Card Content, Card Info, Card Author. І в кожному в них є оці вкладності. І ще аватар. Це буде у мене фонова картинка, відповідно. Так, а у name, який є цим текстом, в ньому буде той текст pen, який буде відповідати за білий колір. Ми його одразу зараз прям і зробимо. Span, фігурні дужки. Пишемо color. Ну, я знаю, що він білий, хоча я на початку заняття попереджав не вір очам, да? Ось він білий. Так. Я знаю, тому що цей макет вже з учнями на індивідуальних заняттях неодноразово використано. FFF. Дивіться, що відбувається. Будь ласка, він білий. Готово. Так. Ну, до речі, там ще є, звісно, свої особливості. Julius Vivern повинен бути, як витікає з іншої частини макета, яка там поруч розташована. Тут при наведенні і тут при наведенні там показано, що повинна бути зміна кольору.
Ось. Ось. Точніше, не при наведенні, там макет позначений як Active. Active – це один псевдостан, Hover – це інший псевдостан. Active – це коли клік відбувається, а Hover – це при наведенні. Тобто я, в принципі, покажу і те, і інше. Картинку ми, напевно, сьогодні вже робити не будемо. Це буде в одному з інших макетів інших проєктів. Або зараз подивимось. Тут просто треба структуру додавати ще. Я принципово цей момент пропустив одразу, щоб там ще не забивати вам голову цими речами. Але, напевно, зробимо. Там можна робити позиціонуванням, а можна робити не позиціонуванням. Позиціонування. Да, я думаю, зробимо без позиціонування. Ладно, зробимо. Так. Окей. Колір зробили, повертаємося сюди, а потім вже підемо до тих елементів. Ой-ой. Так. Підемо до тих елементів. Доробимо. Я думаю, що десь до 10 години закінчимо. Нормально, 3 годинки. Так. Що тут? Може навіть раніше. Тому що тут, в принципі, небагато з цим робити. Нема картинки. Текст, в принципі, готовий. Єдине, що перевірити по розмірах. По розмірах, коли бачите, тут дві частини різного тексту, тобто він нібито однаковий, але колір різний, тому 16-20, тут у нас 16-20. Зверніть увагу, що, в принципі, line height 20 дуже часто зустрічається, можна було його також в базові писати, але не будемо, напевно, все ж таки не будемо. 18, тобто шрифт 16. Шрифт 16, span, а ми пишемо в неймі, тому що для нейма повністю це шрифт 16. Так, font size 16, line height 20. Тільки line height, коли пишете, пишіть по X. Там за замовченням йдуть інші одиниці. Колись я про це розповім, а поки що пишемо пікселі, так зрозуміліше. Так, все, тут все готово. Тепер додаємо ось це. Тут у нас є, дивіться, бордер, да, є у цього блока біла рамочка. І це також цікаво, тобто це у аватара. Це у аватара, у нього є, по-перше, тобто, зважаючи, що ми зробимо сюди фонову картинку, цьому блоку спочатку треба дати розміри. Розміри у нього 33 на 33 пікселі. І біла рамка. І зараз ми тут побачимо лише що? Ми побачимо тут лише цю частинку. Справа в тому, що div і div, да, вони у нас блочні. Відповідно, вони виштовхують один на одне. І тут, так, зараз карт-автор, да. І тут, власне, також можна примінити флекс. Незалежно від того, що вони тут на невеличкій відстані, можна примінити флекс як один з варіантів. І як один з варіантів просто від картинки також дати в правий бік мерджен. Тобто притримуюся тієї схеми, яку ми вже тут використовували. Тому для карт автор, так, аватар, да, для карт автор. Ось тут пишемо Display Flex. Ось вони вже на одному рядочку, а по центру необхідно надати що? Justify Content ми не використовуємо, тому що тут нема якогось принципового, такого рівномірного розподілу, там не крайні позиції, тут відступ, тут 16, а тут він великий. От, а ми зробимо що? Ми зробимо Align Items Center. І тоді вони будуть відцентровані. Додамо 16 пікселів правий відступ від аватара. Так, нарешті додамо зображення в цей аватар. Так. Шлях до папочки Images із файла CSS. Саме такий через крапка слеш ми виходимо вгору. І Image Avatar ось так.
Дивимось. І тут таке диво. Опа, картинки нема, там якась чорна пляма. А це тому, що картинка дуже велика. Вона вже скруглена з прозорістю, тому ми там бачимо синій фон. І оцей чорний куточок – це лише там якась маленька частинка від цього зображення. І ми знаємо, що з цим робити. Ми знаємо, що це background size cover. Картиночка у нас вже стала в центр, але вона повинна бути кругла. Відповідно, скруглення бордерів, які ми задали, да, зі всіх 4 боків. Скруглення бордерів – це border radius. Да, я, можливо, вже показував border radius, або не показував. Я казав, що я пишу, ну, якщо я показував або бачили інше відео раніше, я писав BRAD, BRAD, з'являвся border radius, я його вирав, а потім писав вже цифру. А ось коротший варіант і більш швидкий BRS, і можна одразу написати 50p. Дивіться, це буде border radius 50%. Бум. Картиночка у нас стала на місце, все чудово, все гарно, все супер. Власне, з цим ми закінчили. Тому переходимо швиденько до наступної частини. Наступна частина мається на увазі макет, який позначений як Active. І тут продемонструю такі речі. Давайте спочатку зробимо з текстом, а потім вже з картинкою. По тексту, дивіться, справа в тому, що коли наводиться курсорчик, він перетворюється на руку, да, і змінюється цвіт, колір чи по кліку, чи по ховеру, то це не просто забавка, що типу, ой, дивіться, тут гарненький колір можна змінити. Ні. Це означає, що це посилання. Звісно, ми не мали такої інформації, дивлячись на первинний макет. Я не звернув вашу увагу, я знав, що там це буде, я не звернув вашу увагу на це, але тепер це така, ну, практична ситуація, коли вам треба щось виправити в коді в HTML, і до цього також можна звикати. Неможливо, в принципі, передбачити всю структуру, неможливо передбачити всі стилі, тобто щось змінюється, повертаємося, там, примінюємо інші техніки і таке інше. Що ми робимо? У нас там був не в карт-пікча, в карт-контенті у нас був цей H1. І дивіться уважно, тобто нам цей текст потрібен бути ссылкою, посиланням, тегом A. Да? Чому я казав, що тут буде тег A, а поки що ми макет зверстали, його немає. Саме тому ось тут і ось тут Julius Verne, це ще повинні бути теги A. Тег A, в принципі, за останніми стандартами, за останніми оновленнями, тегом A, здається, вже дозволяють обертати будь-що. І, в принципі, я спілкувався з знайомою верстальницею. Вона каже, що коли на WordPress там верстають невеличкі блоки, які повинні бути посиланнями, навіть блок там з картинкою, з заголовками, дівом якимось, вони є цілими і їх обгортають навіть посиланнями. Це, ну, на виробництві, скажімо так, нормально працює. От. Тому я не буду зазначати, що типа H1 не можна обгорнути A. По класиці не варто в блочний елемент обгортати, хоча можна. Тут все ж таки правильніше буде, якщо ми зробимо ось так, натиснемо Alt-W, напишемо тег A, пропуск, напишемо href, решітка. От. Отримали таку халепу, ми зараз це все вирішимо. І тут спенчик, тут вже байдуже, чи спен, чи цей. Але ми будемо все ж таки притримуватися схеми, що коли в нас є текст, який повинен бути посиланням, і він в декількох тегах, то A самий найглибший буде. Так буде. Це такий буде принцип наш, да? href, решітка. Чому і той код став фіолетовим, да? Тому що лінки вже у нас були, посилання, я по них вже клікав, і це вже як відвідувана ссылка, посилання відвідане. А якщо б по решітці, якщо б тут була не решітка, наприклад, там, ось таке,
то вони будуть сині. Сині посилання завантажені на сторінку за замовченням. Коли ми по одному посиланню перейшли, воно вже ось таке. Коли ми клікаємо, воно червоне. Бачите, в момент кліка, я тримаю зараз ліву кнопку мишки. Це псевдостани тега A. Active, псевдостан link, псевдостан active, псевдостан hover зараз ніяк не спрацьовує. По ховеру тут лише рука з'являється. Бачите, замість курсора стрілочки з'являється рука. І відповідно, якщо це посилання, ми можемо це посилання відключити. В сенсі його базові налаштування, ці кольори, тому що нам же потрібен зовсім інший. Нам треба активний, щоб воно було не цього кольору і не підкреслене. Як від цього позбутися? У нас обидва ці посилання, вони білого кольору. Мається на увазі за макетом в завантаженому стані без наведення. Тому ми можемо просто прописати для посилання. Можна, звісно, це зробити тут, і це, напевно, буде більш зрозумілий варіант. Да? Так, H1. Але просто на H1, якщо зараз додати, дивіться, хоча спрацює, може пріоритету не вистачити. H1. Ми йому вже колор же ж надали. Да, дивіться. Пріоритету не вистачає, тому ми робимо що? Ми робимо тут в H1, пишемо, що посилання, яке є в тегу H1, повинно бути білого кольору. Тому що посилання, його оці початкові від браузера стилі, вони більш впливові, мають більший пріоритет, ніж просто тег H1. І текст Transform точніше, текст Decoration None, щоб відключити полоску, ми можемо писати хоч тут, хоч тут. Краще це зробити, хоча, напевно, тут не спрацює, також не вистачить пріоритету. Text Decoration None. Оновлення. Да, не вистачає пріоритету, да, також так само. Тобто це ж від посилання, тому і посилання повинно. Да, до речі, посилання теж кажуть, що українською мовою неправильно казати на посилання. Кажуть, що правильно покликання. Але я поки що якось не можу на це слово перебудуватися. Свій мовний апарат. Так, ми це зробили ось тут, і в принципі те саме необхідно зробити там, де у нас name. Тобто це прямо в спені аж ось тут. Ось так. Тепер у нас це і це є білим. Ми повернули статус-кво. Але у нас тепер рука є. Бачите? Рука. Оп. І що ще потрібно? Крім цієї руки, нам необхідно, щоб я покажу і Active, і покажу Hover. Більш зрозумілим Hover є. До елемента A, саме до елемента A. Можна, звісно, зробити і на заголовок. Але заголовок у нас, дивіться, tag H, він отакий. Тобто, якщо ми мишку будемо сюди навіть наводити, цей ховер, який ми зараз створимо, пропишемо, буде спрацьовувати. Але це не дуже гарно. Гарно, щоб воно на тексті було. Тому ми або на спен можемо повісити, да, тому що спен такий самий, як А, лише по контенту, або на А. І більш логічним все ж таки буде додати це до А. Тобто, можна ось так, в спейні A, на який наведено. Так, стоп. Hover, псевдостан. Це не псевдоелемент, тож це одна двокрапка. А що тут не так? Поки не так, тому що нема фігурних дужок, да? Да. A-hover. Тобто A-hover – це поведінка, це стилі, які примінюються до елемента в момент наведення на частинку. Так, я тут збільшував масштаб, здається. Да. Ось так. При наведенні. Зараз лише рука. Це за замовченням на посиланні, і це нехай лишається. Колір – це ось такий, як був у Етеріума. Да, простіше вже було тут скопіювати. Власне, ось він. Так.
це саме мається на увазі. Ну він тут є. Ось він. Так, дивіться, перевіряємо. Оп, навели, колір змінився. Забрали, не змінився. Оп, оп, оп. Те саме буде при Active. Тобто, зважаючи на те, що макет називається Active, можливо, малось на увазі, що це повинен бути варіант інший. Варіант інший. Shift-Alt, стрілочка вниз. Розкоментовуємо і hover замінюємо на Active. Тепер при наведенні нічого, крім руки, не відбувається, але при кліку, і коли клік ще не відпущено, тобто натиснута ліва кнопка миші, і я її назад не відпускаю, воно є блакитним. Тобто ось такий варіант. Ви побачили, альтернатива. Відповідно, я зроблю тут на другій буде Active, а на першій я зроблю в H1, сюди додам hover для того, щоб було трошечки різноманітно. Так, дивіться. Тут hover, я не клікаю. А тут hover не спрацьовує, тут саме клік. Все, тепер ви знаєте і те, і інше. Так, і остання частинка, да, я бачу, що до 10 закінчимо. Остання частинка – це ось ця річ. Тут, дивіться, тут є колір прозорий поверх картинки, а ще оце око. Да, треба показати. В принципі, це ж можна флексами реалізувати. Але це потребує певних змін в HTML. Це потребує певних змін в HTML. Family Channel. Аплодую. Дякую. Вітаємо вас на стрімі. Так, що ми робимо? Дивіться, у нас є Card Picture. У нас є Card Picture, якому прописана ця гарна картиночка. Для того, щоб при наведенні на цей елемент, на Card Picture, з'являвся такого самого розміру блок з полупрозорим кольором фоновим і оком повністю непрозорим, тобто в своєму нормальному стані, сюди в Card Picture необхідно додати ще один елемент. Це буде вже Card Picture BG, наприклад. BG, хоча Card Picture, давайте так, BG кольору, так. Тобто фоновий колір. І всередині нього, як елемент зображення, хоча, може, варто показати два фонові елементи на одному. Там колір з прозорістю. Ні, все ж таки покажу окремо поки що. Ладно. Хочу бігти постійно вперед. Додаємо цей div. Це буде пустий div певного розміру з цим полупрозорим кольором, а в нього всередину вставляємо тег AMG, якому пропишемо шлях до цієї картинки, до ока. Дивіться. Так, у нас додався оцей Card Picture BG Color. Тільки отут дефіс робимо. Так. Card Picture BG Color, його просто скопіюємо один. В Style SCSS знайдемо його. Ось він. Card Picture. Відповідно, тут пишемо в ньому ampersand. Так, Ctrl-V. І що? Це Card Picture, відповідно, тоді отак. Так, Card Picture BG Color. Фігурні дужки. І там ще, виходить, в ньому буде фоновий колір. І в ньому всередині є ще тег AMG. Да? Я зараз не зовсім розумію, чи нам знадобиться йому щось писати, але не факт. Ну, якщо що, заберемо. Дивіться. У цього елемента. У цього елемента відстань, точніше, розміри такі самі, як у картинки. І куточки скруглені. Тобто це та сама форма, той самий розмір. Дивіться, можна зробити що? Можна зробити BG кольору. До речі, цікава штука, можна спробувати. Дивіться, що
Зараз я не впевнений, що воно підтримується. Якщо спрацює, поясню. А ще треба колір же надати, да? Колір. Тут треба надати цей колір, але з прозорістю. Якщо я зараз просто... і border radius ще потрібен. Коротше кажучи, тут трошечки... Не завжди все, що дає Figma, необхідно використовувати, да? Зараз я хочу... тобто його потрібно візуалізувати, а потім вже побачити... О, спрацював, да. Що таке inherit? Inherit – це я показував вже ось тут. Я казав, що це успадкування. Тобто всі елементи, хоча я не казав, я вас всіх відправив до відео про стартовий шаблон. Ну, дивіться. Тут це простіше буде пояснити, де воно. Що таке White's Hide Inherit? Дивіться. У нас є card picture, у нього є розміри певні. А це його дочірній елемент, BG-Color, і він повинен мати такі самі розміри. Я указую inherit. Inherit – це успадкування від батьківського елемента. Тобто я йому кажу фактично, що у тебе розміри, висота і ширина повинні бути такі самі, як у твого батька. Це дуже зручно, не заморочувати з цифрами, і якщо раптом потім там батьківський елемент змінюється в розмірі, то цей фон також буде під нього підлаштовуватися. От, це класно. Так, дивіться, бекграунд. Стосовно цих речей, Mix Blend Mode Normal, це поки що ми не використовуємо. Це те, як змішується фоновий колір при певній прозорості, режим змішування з нижнім шаром сайту, з нижнім елементом, в даному випадку з зображенням. І воно нібито все нічого, все добре, все окей. Але дивіться, коли ми зараз пропишемо тут в AMG шлях до картинки, це у нас там яка? Це у нас Images, Icon View, здається. Дивіться, що відбудеться. Вона то додалася, ладно, що вона на тому місці, але вона полупрозора. Це бідося, це нам не потрібно, тому що opacity впливає на сам елемент і його зміст повністю. Все, що буде в ньому вкладено, воно його змінює. Тому ми робимо хід конем. Зважаючи, що opacity ми зараз зробимо по-іншому, Mix Blend Mode там одразу не потрібен. Opacity ми також забираємо. І дивіться, це колір 100% непрозорий. Я навожу на нього. Потім переходжу, я не клікаю, я навожу на нього мишку, переходжу сюди, і ось цей стовпчик, це є прозорість. Я беру її таки приблизно так на середину, а потім клікаю по назві, поки не побачу RGBA. Ось RGBA. Ось він, четвертий параметр. A – це альфа-канал. От. Відповідно, це є прозорість, непрозорість. Так, робимо його ось так. Це код кольору, тобто це той самий колір, тільки вже модель не 16-кового коду, а RGBA, Red, Green, Blue, інша модель кольорова. І четвертий параметр A альфа непрозорість. Відповідно, ми отримали все те саме, єдине, що око залишилось без впливу прозорості. Тобто лише колір є полупрозором. І це дуже-дуже зручно. Дуже-дуже зручно. Так, border radius inherit працює чи ні? Inherit – це те, до чого ви приходите з досвідом, звикаєте потім до цього і маєте одним з перших параметрів, коли ви гуглите якісь властивості на довідникових сайтах, один з перших параметрів вказується, успадковується ця властивість дочірніми елементами чи не успадковується. Багато чого успадковується. І якраз, коли ви бачите, от ви щось там пишете, такий гоп, inherit, а ви подумали, є в списку, який пропонується, inherit, ви можете подумати одразу, так, стоп, батьківський елемент дочірній, якщо він буде успадковувати, чи не створить це проблеми? Чи це дійсно там схоже, чи таке налаштування, якщо да, ви можете це використовувати. В даному випадку це дуже зручно, дуже класно. Так, залишилось що? Залишилось зробити, щоб око було по центрі, і потім відключити це в стані завантаженої сторінки, і зробити це по наведенню, по ховеру. Окей. Що ми робимо з зображенням? Зображення.
зображення. Ну, трансформації я тут ще не планував показувати. Transform text. Тут можна зробити за допомогою. Ну і абсолютне позиціонування теж, тому ми примінимо Flex. У нас же сьогодні день знайомства з флексами, тому давайте так. BG Color, точніше, що? Card Picture BG Color, який ми нещодавно створили, і в якому є це зображення, є фактично чим? Може бути флекс-контейнером для цього зображення, як для флекс-елемента. Ну, ми тут пишемо DisplayFlex. Зараз відбудеться дещо чудово. Да, ось таке відбувається. Це не те, що ми хотіли, хоча воно в центрі. Ну, класно ж, да? Перше, ми йому робимо Align Items Center. Воно зменшилось, тому що воно вже не розтягується. І по вертикалі вже воно в центрі. А щоб поставити його зліва направо, ми робимо що? Justify Content. Центр. Та-дам! Це дуже просто. Тобто флекси у флексах, флекси у флексах. І відповідно тепер треба зробити, щоб це не було видиме за замовченням, тобто при завантаженні сторінки. Знову ж таки, це у нас що? Це у нас оцей елемент. До речі, ось це нам не потрібно, це 100%. Ми робимо цій частині, і це ще одне знайомство з елементом display, з типом елемента display, коли ми кажемо display none. Display none відключає, воно робить так, щоб елемент не став прозорим, а щоб він зник, тобто його не існує. Це display, це основа їх життя, тобто, ну, я не знаю, там, як там, як система кровообігу у людини, да? Тобто без крові людина не може жити, так само і дисплей якийсь певний повинен бути у кожного елемента. Початковий, а потім ми ними граємося. В даному випадку ми пишемо display none, воно зникає. А потім ми пишемо, що на такий самий тег, точніше, на такий самий селектор, на елемент з таким самим селектором, якщо на нього буде наведено мишку, хоча він і не посилання, дисплей повинен змінитися. Точніше, не на нього. Стоп. Трошки не так. На picture. Його ж не існує, ми на нього не можемо навестися. На картинку, якщо ми наводимось, то цей фон з оком повинен з'явитися. Так, тоді ми це робимо не тут трошечки, тоді ми робимо це. Давайте я це видалю. Тоді ми робимо це, дивіться, ось він picture, так? Тобто при наведенні на picture так, при наведенні на picture його дочірньому елементу, я не впевнений, що тут, ну, по ідеї, повинен спрацювати амперсанд другий. Стоп. Picture hover, не написав. Picture hover. Тобто при наведенні на picture його дочірньому елементу необхідно призначити display блок. Не працює. Що я зробив не так? Все ж таки тут треба прописати повний селектор, я так розумію. Так, picture, cover, BG color, card picture, cover, card. Picture. BG color. І це клас стилю відповідно. Ні, правильно. Да, ось так. Воу, працює. Так, а чому злетіло? Display блок, не display блок. Воно ж display flex, да? Повернути йому флекс властивості. None це вимикає все, а він же був у нас флексом, тобто все, ось так. Да.
Тут амперсант на другому рівні не працює, тобто амперсант працює лише первинний. Да? У першої частини селектора з такого складного працює, тобто тут треба вже клас стилю писати дочірні елемента повністю, тому що він не дочірній. Ну, так, да, отак. Все. Ось воно працює. Бум-бум. І ще тут варто додавати руку цю, щоб рука з'являлася. У курсора вона з'являється, тому що для курсора вона автоматична, і можна це зробити ще. Дивіться, отаку штучку. Курсор-поінтер. Курсор-поінтер. Так ви ще і не заплановано познайомились з тим, що у нас ручка наводиться. Тобто клікати тут сенсу нема. Але тут може бути, в принципі, прив'язаний скрипт, який відкривається зображення на весь екран в реальному сайті. Тому, можливо, і є сенс ручку це мати.